п'ятниця на календарі. До екватору весни лишається один день. Настрій у нас хороший, і ми готові ділитися ним із вами. Для християн ця п'ятниця особлива. Називають її страсною, і це найсуворіший день тижня. Провести його слід у молитві. Відмовитись від будь-якої роботи, гучно веселитися теж не можна. Але пізнавати щось цікаве і корисне, звісно, не заборонено. Тому максимум сьогодні важливих тем і неймовірних фактів. Тим, хто постує, священики снідати сьогодні не радять, для решти пораду маємо ми. Вчені назвали найкорисніший продукт, і ним виявилась звичайна каша. Вона зміцнює імунітет і продовжує життя, заявили американські науковці. Оптимальною для сніданку буде каша з необробленого зерна – вівсянка, гречка і коричневий рис. Вони багаті на клітковину, яка позитивно впливає на організм людини і поліпшує здоров'я. А коли сніданок вже готовий, вмощуйтесь зручніше, бо ми починаємо. Актуальні новини, цікава історія та дива з усього світу – усе це у ранку по-київськи вже за мить. Великдень на порозі. Хто і як пече паски та скільки грошей доведеться віддати за яйця? Наші журналісти провели власне гастрономічне дослідження. Побілка дерев – пережиток радянського минулого, чи естетика перевірена часом? Як гадаєте ви? Із цим запитанням наші журналісти вийшли на вулиці столиці. Що почули, дізнаєтесь зовсім скоро. Смачні вихідні, секрет ідеального шашлику розкриємо вже зовсім скоро. А ще поговоримо про пухнастиків, чи стане Київ котячим містом. Важлива розмова у нашій студії менш ніж за годину. Як бути незаконним автогазозаправним станціям? Чекаємо у студії на представників міської влади. А на завершення підготували для вас музичний сюрприз. Українська Леді Гага Кіра Мазур прийде до нас у гості. Як бачите, 2,5 години будуть вкрай насиченими і барвистими. Маємо чим вас здивувати. А просто зараз інформаційну естафету підхоплює наша чарівна Юлія Боднар. Далі новини від нас. Вам легкого ранку п'ятниці. Доброго ранку! До вашої уваги порція свіжої та актуальної інформації від команди СТН. Спершу про події на Сході. Російсько-терористичні підрозділи продовжують порушувати домовленості про встановлення режиму тиші. Завчора зафіксували 42 обстріли позицій ЗСУ. Ворог накривав українських бійців вогнем із гармат калібру 122 мм, мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів, протитанкових ракетних комплексів та озброєння БМП. Ворожі снайпери активізувались у районі Талаківки та Водяного на Маріупольському напрямку. Попри ворожі збройні провокації, українські військові дотримувались режиму тиші. Вогонь у відповідь не відкривали, повідомили у штабі. На Приморському напрямку найгарячіше було в районі Водяного. Тут морських піхотинців ворог накривав вогнем артилерійських систем калібру 122 мм, мінометів калібру 120 мм та озброєння БМП. По захисниках Широкиного гатив зі 120 мм мінометів, озброєння БМП та гранатометів. Міномету калібру 120 мм противник застосовував проти морських піхотинців поблизу Гнутового. З великокаліберних кулеметів бив по наших воїнах під Чермалком. Ворожі снайпери активізувалися в районі Талаківки та Водяного. Міжнародний комітет Червоного Хреста передав Донбасу майже 200 тонн хімічних речовин для очищення води. Сульфат алюмінію є одним з основних елементів технології підготовки питної води. Завдяки отриманій гуманітарній допомозі 4 регіони – Червоноармійський, Слов'янський, Маріупольський і Часово-Ясоцький – забезпечені коагулянтом на півроку. Верховна Рада дозволила у виняткових випадках присвоювати іноземцям та особам без громадянства, які брали участь у Євромайдані та загинули, звання Героя України. Відповідний президентський законопроект підтримали 235 народних депутатів. Зокрема, у змінах до закону про державні нагороди України йдеться, цитую, «Звання Героя України може бути присвоєно як виняток посмертно іноземцю, нагородженому орденом Герой Небесної Сотні, за здійснення визначного геройського вчинку, пов'язаного із відстоюванням конституційних засад демократії, прав і свобод людини під час Революції Гідності. Азербайджан, як ніхто розуміє, ті виклики і проблеми, які сьогодні постали перед Україною через анексію Криму та агресію на Донбасі. Наші держави завжди були надійними партнерами і підтримували одне одного. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час зустрічі в Баку з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Кличко висловив упевненість, що партнерство між обома державами і надалі розвиватиметься. Мер відзначив, що сьогодні особливо вдалий момент для інвестицій в Україну. Зокрема, в Київ, в свою чергу, Ільхам Алієв відзначив, що його країна незабаром планує збудувати і відкрити в Києві торговий дім Азербайджану для пожвавлення торгових взаємин.
Стосунки між нашими країнами достатньо тісні, і наше завдання – використовувати і бізнес-потенціал, і культурний, і спортивний потенціал. Всі ці кроки були обговорені на зустрічі з президентом. Зараз продовжуються зустрічі, це стосується нашого міста, це стосується проведення пісенного конкурсу «Євробачення». Також Віталій Кличко зустрівся з мером Баку Хаджибалою Абуталіїбовим. Сторони домовилися, що азербайджанці допоможуть підсвітити будівлі та встановити у Києві найбільший державний прапор України. Віталія Кличка вразила підсвітка в Баку, а також площі національного прапора. У Києві вже працюють над подібним проектом, тому досвід азербайджанської столиці стане в пригоді, повідомив Кличко. Безвіз за два кроки, а зробити документи для виїзду за кордон, як виявилось, проблема. Центри паспортного сервісу тимчасово призупинили оформлення та видачу закордонних паспортів, а перед відділенням міграційної служби шикуються черги. Із технічних причин в усіх паспортних сервісах робота зупинилась. СБУ вже майже тиждень перевіряє одну з компаній, що забезпечувала захист каналів зв'язку, зокрема, і цих центрів. Спробують відновити процес оформлення документів, принаймні у паспортних сервісах столиці, із наступного тижня. Поки ж людям радять звертатися до підрозділів міграційної служби. Щоправда, потрапити туди також непросто через велику чергу і брак талончиків. Таку активність охочих оформити закордонні паспорти у міграційній службі пояснюють сезонним фактором. Адже попереду відпустки і канікули. Проте не всі подбали про документи завчасно. Немає зв'язку, немає можливості оформляти закордонний паспорт. Це природньо, адже людина здає свої біометричні дані, відбитки пальців, електронний підпис, вся інформація, хто він, звідки, де зареєстрований. В зв'язку з тим, що слідчі дії тривають, керівництво нашого підприємства зараз складає угоди з іншим оператором національної системи конфіденційного зв'язку. Ті люди, які записані через попередній запис, тобто через онлайн-сервіс і через підрозділи, ну, термінали в підрозділах міграційної служби, деяка з них частина не приходить. Замість них проходить поточна черга, відповідно. Тобто лякатися того, що зранку всі талончики розібрали, абсолютно не потрібно, протягом дня такі талончики ще можуть з'являтися. В Україні щороку виявляють 3 тисячі меланом і 20 тисяч інших пухлин шкіри. У Всеукраїнський день діагностики меланоми у столиці безкоштовно обстежували на рак шкіри. Головний провокатор меланоми – ультрафіолет, тож найбільше ризикують любителі добряче позасмагати на сонці. Не слід зловживати і солярієм. Щоб попередити або вчасно зупинити хворобу, треба самотужки регулярно оглядати свої родинки. Якщо вони збільшуються, змінюють колір, починають дошкуляти – це сигнал. Мерщіть до спеціаліста. У будь-якому випадку раз на рік варто планувати обстеження у лікарні. Особливо тим, у кого хтось із родичів хворів на рак шкіри. Наступного разу безкоштовну діагностику у Києві можна буде пройти 22 квітня. Не можна чекати. Якщо щось є, є якісь родинки підозрілі, є родинки, які ростуть швидко, мають темний колір, мають нерівномірне забарвлення, мають швидкі зміни своїх характеристик, то саме в цих випадках треба вчасно звертатися до дерматолога і далі до онколога. Дуже є важливо не доводити саме до якихось хвороб, до симптомів, до якихось болячок, що краще все-таки обстежитись, щоб бути впевненим саме, що ти здоровий. Київрада має намір обмежити реалізацію алкоголю під час Євробачення 2017. Постійна комісія міськради з питань торгівлі підтримала звернення Національної поліції щодо заборони продажу спиртного під час пісенного конкурсу. Про це повідомляє прес-служба Київради. Йдеться про заборону продажу пива, окрім пива у пластиковій тарі, алкогольних, слабоалкогольних напоїв та вин із 4 травня до 15 на території, прилеглій до Євромістечка, а також з 8 до 13 травня на території довкола Міжнародного виставкового центру. Таке рішення, на думку Нацполіції та столичних депутатів, має мінімізувати ризики виникнення правопорушень під час пісенного конкурсу. До слова, рішення Київради про заборону на нічний продаж алкоголю залишається чинним. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко. Так посадовець відреагував на інформацію про скасування господарським судом рішення міських обранців. Бондаренко повідомив, що Київрада вже подала апеляційну скаргу і міська влада відстоюватиме алкогольне обмеження до останнього.
Нині читають книжки лише 33% українців, що вдвічі менше, ніж у Європі. Аби популяризувати читання, а ще дати людям змогу знайомитися з кращими творами столичних письменників та поетів, Київ виділив кошти на їх видання. Книговиданням торік уперше вирішило зайнятися місто, запровадивши трирічну програму «Київ інформаційний». Всі охочі могли подавати свої рукописи до спеціально створеної видавничої ради. Її належало визначити найбільших достойників із майже сотні рукописів від незалежних авторів або держустанов. Рекомендації до друку отримали 37. Тиражі для продажу не призначені, усе спрямовують до бібліотек. Книжки, видані за підтримки Департаменту суспільних комунікацій, безкоштовно передаються в 139 бібліотек міста Києва. Хочу сказати, що враховуючи складну економічну ситуацію та бажання підтримати якомога більше сучасних українських авторів, видавнича рада визначила тираж видань прозові твори 500 примірників, поетичні збірки 300 примірників. На великодні свята громадський транспорт столиці змінить графік роботи. Так у ніч проти на неділі муніципальні автобуси, тролейбуси та метро працюватимуть на годину довше, орієнтовно до першої ночі. А у великодню неділю комунальний транспорт вийде на маршрути на годину раніше, о 5 ранку. Детально з роботою усіх маршрутів на Великдень можна ознайомитися на сайті КМДА або «Київпастрансу». Також з 5 до 10 години буде збільшено кількість наземного пасажирського транспорту, який курсуватиме біля станції метрополітену та місць проведення богослужінь. І також нагадаю, що в місті працюють 4 маршрути транспорту в режимі нічного. І вже завтра ввечері до столиці привезуть благодатний вогонь. Його з Єрусалима доставить делегація Української православної церкви на чолі з керуючим справами УПЦ митрополитом Антонієм. Під час нічного великоднього богослужіння благодатний вогонь отримують тисячі віруючих, які прийдуть на службу. До слова, сьогодні в Єрусалимі вперше відбудеться місія під назвою «Господнім шляхом у молитві за Україну». Співоче поле зацвітає великодніми розписами. 10 традиційних писанкових символів на печерських пагорбах з'являються з пробудженням тюльпанів. У композиції вони були зібрані ще наприкінці жовтня-листопада, коли озеленювачі висаджували цибулини. Це 12 різновидів квітів і не тільки за забарвленням, але й формою, висотою та періодом цвітіння. Загалом на співочому полі усіма барвами розкриють пелюстки 200 тисяч тюльпанів. Поки ж прокинулись не всі композиції, але виставка вже відкрита для відвідувачів і триватиме до 10 травня. Нас трохи підводять погодні умови, так як тюльпани висаджуються ще восени. Тобто ми знаходимося в такому стані очікування на весну, як вони зійшли, як вони себе почувають. Наразі в нас більше половини композиції вже готові квітнути, тобто повні бутони набрані. Нам тільки треба один день сонечка, і вони всі розкриються на очах. Ось такими були новини цієї години. Більше не пропустіть уже о 8:00, а далі цікавим та корисним ділитимуться бадьорі Андрій та Аня. Доброго ранку, тобі, Юлія. Доброго ранку. Як настрій зранку п'ятниці? Настрій чудовий. В очікуванні великого свята. Так, я думаю, ще не пекла пасочки, не фарбувала яйця? Ще ні. А я вчора вже пофарбувала. О, яка ти молодець. Я теж не. У які кольори? У мене я обрала червоний і гранатовий. Ось, ну, люблю я ці кольори, тому я вирішила все. Ну, в мене не було просто часу, щоб розфарбовувати і зелені, і сині, хоча це, мабуть, теж було потрібно зробити. А, до речі, ти колись пробувала якісь техніки, там, крапання і так далі? О, це не для мене. Ні. На це потрібен час, я прибігла додому, все швидко зробила і спати. Ну, я думаю, що обов'язково ще сьогодні є така змога, тому що зазвичай казали, що варто там четвер щодо пасок пекти, а можна ще й зробити це сьогодні, хто не встиг, то я думаю, що сьогодні всі зроблять, скористаються цією нагодою. Може, я теж буду пекти. От, пекти? І... Правда, смішно. Так, ну, і тобі дякуємо, Юлічко, за те, що ти розповіла цікаві і важливі новини насамперед, тож будемо тебе чекати з новою добіркою інформації вже майже за годину в цій студії. Побачимося. До зустрічі. А ми ж перехоплюємо інформаційну естафету від нашої колеги. Будемо продовжувати повідомляти вам все найцікавіше, бо теж маємо чим здивувати.
І от, до речі, пропоную розпочати з досліджень. Науковцям нещодавно вдалося зафіксувати ефектне, власне, і яскраве зображення, на якому видно надпотужний вибух після зіткнення двох молодих зірок. Цей вибух стався ще близько 500 років тому в сузір'ї Оріон і викинув в простір гігантські струмені розжареного пилу і газу. Дослідники кажуть, що під час цього вибуху було звільнено стільки енергії, скільки сонце випромінює за 10 мільйонів років. Дослідникам вдалося спостерігати справжній такий от зоряний фейерверк, можна сказати. Оце схоже на якийсь калейдоскоп дитячий. Угу. Пам'ятаєш, коли дивилась калейдоскоп? От схоже. Я, до речі, люблю такі зіркові, точніше зоряні, так, штучки, так би мовити. Взагалі люблю спостерігати за зірками. Ну, звичайно, не як науковець, як просто звичайна пересічна людина. І, до речі, ніколи не робила це з допомогою телескопу. А мені б хотілося ближче до зірок. Я думаю, ти спробуєш. І, до речі, про телескоп. Сьогодні якраз день тоді, коли винайшли це слово. 14 квітня 1611 року вважається днем народження слова телескоп. Його вжив принц Федеріко Цезі при описі інструменту, винайдено Галілео Галілеєм під час урочистого банкету на честь вченого. За допомогою цього інструменту Галілей продемонстрував 4 супутники Юпітера, а також напис на будівлі, що знаходиться на відстані 3 милі від присутніх. І Цезі запропонував назвати цей інструмент телескопіо. Від грецького слово тело означає далеко, а скопе – скопіо – бачити. Тепер завдяки цьому винаходу і досліджують ось такі простори зірок на небі. Що ж, думайте лише про хороше, насолоджуйтесь приємними моментами в житті, спостерігайте за зірками і дивіться ранок по-київськи, бо попереду ще багато цікавого. Андрію, любиш шоколад? Люблю. Тоді ти маєш поїхати в Ужгород. Там створили величезну писанку для справжніх лисунів. Точніше, писанкову композицію. 2 метри суцільного шоколаду. Шоколадна кожна деталь. Дивись, яка вона. Смакота. Створив скульптуру відомий ужгородський кондитер. 70 кілограмів чорного і білого шоколаду. Разом з помічниками будували її кілька тижнів поспіль. Як на мене, просто герой. Це ж яка має бути сила волі, щоб втриматись на шоколаду. Куштувати, не відгризти квіточку яку-небудь, не знаю. Ти знаєш, красиво, я впевнений. І я впевнений, що обов'язково воно це смачно. Я б от скуштував, я б не втримався, мабуть. А оце вже ні, тому що за 2-3 тижні композицію переплавлять на інший якийсь кондитерський витвір. Не можна її буде їсти. Ось так. Ось так завжди заінтригувала, апетит розбудила. І, ну, от що мені тепер зробити? Доведеться задовольнятися традиційними писанками і крошенками. І ось так будеш їсти. Ну, але для того ще треба почекати хоча б 2 дні, мені здається. Ну, до неділі, так. Зате є час обрати правильні і якісні яйця. От про що ми з Юлею говорили, що ще можна ще є час зробити крашенки і писанки. Як обрати правильні яйця? Ірина Большакова нам у цьому допоможе. Звичайне куряче яєчко на Великодень преображається в писанку або крашенку і несе великий сакральний зміст. Обираючи якісне яєчко, гарно обдивіться його шкаралупку, подивіться на світло, струсніть і послухайте. Саме ці маніпуляції допоможуть вибрати якісне і свіже яйце. Тож перше, на що потрібно звернути увагу, це його шкаралупа. У свіжого вона тверда, матова, без тріщин. На ній не повинно бути плям підозрілого зеленуватого або буруватого кольору, які свідчать про те, що під шкаралупою завелася шкідлива мікрофлора, наприклад, цвіль. Також на поверхні не повинно бути плям крові або посліду. Яйця, що призначені для довгого зберігання у холодильнику, не можна мити. Купуючи товар на ринку, звертайте увагу на дозвільні документи та й на саму продавчиню. Більші як-то не лежить у мене душа к ним. Ну, там 2 жалка, як-то так не вірю. Нормальні отакі яйця беру. Розмір курячого яйця залежить від породи несучки, так само, як і його колір – білий чи коричневий. Проте це не позначається на смакових якостях продукту. Вік курки є регулятором розміру яєчка. Маленьке – це від молодої курочки. Курочка, яка починає нестись яйця, первачечка. Просвітлювання яйця спеціальним приладом, увоскопом, дозволить перевірити наявність плям у білку та розмір повітряної камери. Якщо такої можливості немає, ви можете просто струснути яйце, щоб визначити бовтуна, непридатного для вживання.
Термін зберігання курячих яєць не повинен перевищувати 25 діб при температурі плюс 20 градусів. На ринках домашні курячі яйця не залежуються, тим більше перед святами, і попит може навіть перевищувати пропозицію. Тож, підтримуючи давню традицію, купуємо на Великдень курячі яєчка. А ціни нам пропонують такі. На житньому ринку 35 гривень за десяток, на Святошинському – від 25 гривень, а на Куренівському ринку – від 30 гривень за десяток яєць. У цей день церква вшановує пам'ять преподобної Марії Єгипетської, християнської святої, яка вважається покровителькою жінок. У народі заведено звертатися до неї за захистом від пристрасті та поганого слова. Втім, в давнину наші предки завжди спостерігали за природніми явищами та тваринами, аби передбачити погоду на майбутнє. Отож, щоб дізнатися про майбутнє літо, дивилися за нічним небом. Якщо ніч ясна, то літо буде тепле, сухе та благодатне, що допоможе зібрати багатий урожай. Глухий та короткий грім чується – прикмета до того, що в найближчі дні погода буде сонячною і теплою. А сині хмари на небі 14 квітня – буде тепло, але піде дощ. Бджоли вилетіли рано, до кінця весни буде тепло. Якщо худоба в цей день дуже сильно кричить, то слід чекати негоди. Але чи встигла це все помітити наша Юлія Герасько, я сумніваюсь. Однак впевнений, що вона вже точно знає, яка ж погода спостерігається на вулицях столиці. Юлю, доброго ранку тобі. Доброго що раночку. Ж розповідай, чи тепло у столиці і яка ж, власне, спостерігається зараз погода? Доброго ранку, колеги. Вітаю всіх, хто разом з нами п'є ранкову каву. Хочу сказати, що знову ж таки, на вулиці сьогодні дуже морозно і прохолодно, але я хочу сказати, зараз знаходжуся на набережній Дніпровській. Хочу показати, ось бачите, кому холодно, а хтось із спортом займається, а хтось і рибу ловить. Тому я хочу сказати, що не зважаючи на будь-яку погоду, якщо настрій хороший, отже погода буде вдала. Тому бажаю мати сьогодні хороший настрій і вдалої погоди в студії і на дворі. Дякуємо тобі, Юлічко. Спасибі. Дякуємо. Я, власне, думаю, що так правильно роблять кияни. Бачиш, вже вранці, навіть незважаючи на погоду, займаються спортом. І це досить хороше. Я дякую Юлі за оперативну інформацію. І натомість вже готовий розповісти про погодну ситуацію в інших регіонах нашої країни. Отже, зараз поглянемо на мапу детальніше. У західних областях впродовж доби дощитиме, ще можливе посилення вітру. Температура повітря в день сягатиме 11 градусів, а вночі стовпчик термометра знизиться до 5 градусів вище нуля. У всіх районах північних областей синоптики прогнозують похмуру і дощову погоду. Температура повітря в день становитиме 12 градусів тепла, а вночі опуститься до 6 градусів із позначкою «плюс». Мешканцям Сходу також дошкулятимуть дощі. Температура повітря в день 15 градусів тепла, а вночі опуститься до 8 градусів із позначкою «плюс». Південні регіони потішить і сонячна та безхмарна погода. Дощів тут не передбачається. В день ртутний стовпчик показуватиме 17 градусів тепла, а вночі опуститься до 8 градусів із позначкою «плюс». І у Києві сьогодні пануватиме похмура і дощова погода, а ще можливе посилення вітру до 12 метрів за секунду. Тож радимо прихопити з собою парасольки, а температура повітря в день сягатиме 13 градусів тепла, а вночі знизиться до 6 поділок із позначкою «плюс». Що ж, якою б не була погода, нехай завжди у вас на душі буде сонячно і залишайтеся зранком по-київськи, адже попереду все те, про що ви точно ще не знаєте. Не перемикайте і знатимете більше. Скільки ж мов у світі, досі з точністю не може сказати жоден лінгвіст. Називають різні цифри від 2,5 до 7 тисяч. Так, навіть деякими говорять сотні мільйонів, а деякі розуміють максимум 10 людей. Є навіть такі мови в маленьких поселеннях. Найважчою для вивчення при цьому вважається бакська мова. І що ж це за така мова, що вона найважча? Цією мовою говорять у північно-західній Іспанії та частині Франції. Вивчити її надзвичайно складно, бо вона не схожа на жодну іншу мову у світі. Немає підґрунтя, так би мовити, для вивчення. Має ця мова надзвичайно складну структуру і геть незрозумілі слова. Це, до речі, одна з найстаріших мов Європи, як і українська, власне. Ось тільки вивчити нашу мову набагато простіше, на щастя, навіть іноземцям. Ну, в цьому питанні, ти знаєш, я тобі довіряю, з твоїми уроками української мови тим паче, і настала черга послухати один із них. Тож увага на екран.
Усім доброго ранку! І знову наш урок української мови буде не тільки пізнавальним, але й певною мірою смачним. От що ви полюбляєте смакувати на сніданок? Омлет, вівсянку чи, можливо, як і я, млинці? Щоправда, зізнаюся, готувати їх навчилася не з першого разу. А, до речі, як ми кажемо, коли щось виходить не одразу? Знаю таку поговорку. Перше мене вискочило з голови мені. Перший млинець комом? Вийшов невдало. Перший блін комом? Перший млинець комом? А от і ні. Перший млинець комом – це груба помилка. В російській мові справді існує фразеологізм «перший блін комом». Але пам'ятаймо, фразеологізми – це стійкі сполучення слів, які в мові використовуються як єдиний неподільний вислів. А тому перекладати дослівно їх в жодному разі не можна. Натомість треба шукати наші українські відповідники, які разом з тим мають таке ж значення. Мені знадобилося зовсім небагато часу, щоб відшукати їх. А допоміг у цьому словник фразеологізмів. Отож, коли щось виходить не з першого разу, сміливо використовуйте ось такі вислови. Перший млинець – нанівець. Перша риба – не ловиться. І навіть це ще не все. Подібне значення мають і такі фразеологізми. Перші коти – за плоти, перший бублик – глевкий. Дивіться, яке різноманіття. А головне, використовувати можна будь-який з них. Усі вони однаково правильні, а головне – наші, українські. Мені лишається тільки побажати вам, щоб у вас все виходило з першого разу. Любіть свою мову, вона неймовірна. І все буде Україна! Унікальна долина нарцисів є на Закарпатті в Україні, а тепер ще й в британському Йоркширі. І доки ми тільки чекаємо на сезон цвітіння, британці насолоджуються яскравим пейзажем. Щоправда, квіти їхні пластикові і зроблені з конструктора. Цікаво, але ти знаєш, я не впевнений, що це так само красиво, як і живі квіти. А давай поглянемо зараз, якщо є в нас фотографія. Є. Ось так усе виглядає. Майже 2000 яскравих квіточок оселилися у центрі британського міста. Щоб звести таку нарцисову долину, знадобилося 146 тисяч деталей. І щось мені підказує не один день і не одна ніч роботи. Мені здається, ти тільки уяви, скільки взагалі їм довелося сидіти, ліпити ці квіточки. Слухай, я беру свої слова назад, чесно. Справді, досить красиво. Непривершено, мені здається, що уяви, там в центрі опинитись цього дійства. Яскраво, неймовірно, які фотографії класні можуть вийти. Я нарциси дуже люблю, як і тюльпани. На жаль, до Великобританії ми не поїдемо. Наймовірніше, і на Закарпаття теж. Але не біда. Не менш яскраві враження вам гарантовані і в столиці. Головне, правильно спланувати своє дозвілля. А ми в цьому вам допоможемо. Культурна столиця далі. Хто сказав, що вірність – це ідилія любові, а як же флірт? Любов багатогранна і непередбачувана, а флірт ще далеко не означає зраду. Іноді він життєво необхідний, щоб зрозуміти власну значимість, привабливість і зрештою відчути цінність людини, яка завжди поруч. Родинний світ стає надзвичайно близьким, коли розумієш, що будь-якої миті можеш його втратити. Чоловік, дружина, двоє коханців і служниця – ось простий рецепт хорошої комедії про найважливіше почуття у світі – справжню любов. Кому із героїв судилося розплутати кубок інтриги і врятувати сімейне вогнище, побачите самі о 19-й у Київському драматичному театрі «Браво». Чеська класика звучить у Національній філармонії України о 19-й. Музику Антоніна Дворжака для вас гратимуть Національний симфонічний оркестр та Національна академічна капела «Думка». Це глибокодуховна музика, спокійна і виважена. Антонін Дворжак був віруючою людиною. З особливим трепетом ставився до духовної музики, його реквієм сповнений ліричності, молодійності та роздумів. Для Страсної п'ятниці це саме те, що потрібно.
Чарівна музика Deep Forest знову зазвучить для української публіки. Знаменитий французький гурт готує великий сольний концерт. О 20-й у клубі «Центрум» колектив презентує новий альбом «Evo Devo». Неймовірної глибини жива музика об'єднує мільйони прихильників по всьому світу. Саме Deep Forest свого часу стояли у витоків популярного нині напрямку World Music. Це синтез етнічних мотивів, що репрезентують абсолютно різні культури. Припала до смаку творчість французів і українським слухачам. І нині вони мають ще одну нагоду відчути єднання із Всесвітом та поринути у невагомість. Весна у розпалі, а отже час змін настав. Ви готові до експериментів, але змінювати щось кардинально боїтеся. Не біда. Дайте волю вашій фантазії разом з мистецтвом розпису Мехенді. Дослухайтесь до себе і нехай ваші мрії оживуть у символах та неймовірних завитках. Поєднувати їх правильно у витончені візерунки вам допоможуть на спеціальному майстер-класі. Стартує він об 11-й за адресою Ярославів, вал 11/1. А ще ви дізнаєтесь про історію появи Мехенді, властивості хни, значення символів та як правильно доглядати за розписом, щоб він протримався на шкірі якомога довше. Один із візерунків ви спробуєте створити самі, інший вам дістанеться у подарунок від професіоналів. А вже о 20-й вирушаємо у запаморочливу подорож у 30-ті роки минулого століття. Неймовірний вечір розкішного джазу на вас чекає в клубі «Балетаж». Варто тільки заплющити очі, і перед вами оживуть легендарна Біллі Холідей, культовий композитор Джордж Гершвін, король джазу Дюк Елінгтон, геніальний Луї Армстронг і не тільки. Для вас в одну мить запалають усі зірки джазу. І все це завдяки таланту композитора та віртуозного піаніста Павла Ігнатєва, співачки Катіко Пурцеладзе та джазового квартету. Щоб ви поринули в атмосферу 30-х років, коли в моді була свобода, якісної музики буде цілком достатньо. Досі не знаєте, що таке комедія з привидами? Тоді цей вечір п'ятниці радимо провести у компанії акторів театру «Золоті ворота». Бо комедія з привидами – це Костя, Катя, мама, чай. Його звати Костя, і він веселий і дуже високий. Вона Катя, розумна та красива. І це їхнє перше побачення, але воно далеко не схоже на ті, на яких бували ми з вами. І навіть дещо містичне. Чим усе скінчиться, дізнаємось о 19-й. На вас чекає комічна історія про найважливіше з того, що трапляється з нами в житті. А ще про тих, хто завжди поруч, навіть коли їх давно немає. Що ж, далі темпів не збавляємо і рухаємось нашим ефіром далі. Наступні 30 хвилин будуть доволі насиченими. Чим закарбувався цей день в історії? Про знамениті картини Ван Гога, які вдалося повернути після крадіжки, дізнаєтесь зовсім скоро. Де ж у столиці вже розцвіла сакура, знає наша Юлія Герасько, і вже за лічені хвилини буде готова ділитися своїми враженнями. І на черзі актуальні київські теми про демонтаж незаконних газових заправок, а також заборону торгівлі алкоголем. Поговоримо із керівником апарату КМДА Володимиром Бондаренком. Дочекайтесь. Доброго вам ранку, бадьорої п'ятниці. Не могли ми залишити вас без подаруночку сьогодні. Маємо два запрошення до Національної опери. У вас є нагода абсолютно безкоштовно переглянути геніального Джакомо Пуччіні. Лірична драма на три дії Турандот на сцені Національної опери 19 квітня. І віддамо запрошення тому, хто перший правильно відповість на наше запитання. Воно буде дуже легким. А якщо ви ще й уважно будете стежити за нашим ефіром, то почуєте правильну відповідь. До речі, маленька підказочка, вона вже пролунала у нашому ефірі. Тож телефонуйте і забирайте подарунок. Зовсім просто. Ми вам розповімо, потім скажемо, яке ж буде запитання. І ви зможете виграти запрошення на оперу «Турандот». Тож, крокуємо нашим ефіром далі. Нагадуємо, що наш номер незмінний – 223-0971. Дочекайтесь на запитання. Так, ми маємо продовжувати, бо маємо для вас цікавий факт. Так, до речі, і знаєш, що я хотів тобі повідомити, бо, власне, про картини ми говорили, я привідкрив таку завісу. Я, власне, на це і чекала, бо він вже почав мені на короткій нашій паузі розказувати, я заінтригована. Так, і ти знаєш, що, до речі, ми часто говоримо з тобою про мистецтво, і можеш навіть спостерігати, що час від часу мережа повниться взагалі такою інформацією про крадіжки картин знаменитих художників. І, до речі, деякі полотна видатних художників ще й досі
не можуть знайти. Однак нещодавно два викрадених шедевра Ван Гога повернулися в Амстердам. Співробітники правоохоронних органів Італії через 14 років знайшли їх в ході обшуку одного із будинків в околицях Неаполя. І тепер близько 2 місяців будуть виставлятися вони в музеї, але картини, на жаль, не в дуже гарному стані. Вони мають незначні пошкодження, які отримали при крадіжці. Тому потім будуть спрямовані на реставрацію вже після цього. А в музеї відзначили, що був час, коли взагалі вони побоювали, що картини просто не повернуться, їх не вдасться знайти. Однак тепер полотна вже виставлені на розгляд публіки і в безпеці, власне. Добре, що все завершилося саме так. Я насправді не розумію. Взагалі не можна зрозуміти людина, яка щось викрадає, лише картини. Художник їх створював, щоб насолоджувалися люди всі, так, щоб кожен міг долучитися до цього мистецтва, подивитися, оцінити. Не знаю. Тим паче Ван Гог. Ну, люди, це соромно. Погоджуюсь з тобою абсолютно, але мушу тобі сказати, що картини художника доволі часто були в епіцентрі уваги грабіжників. До речі, саме сьогодні, але 1991 року з музею Ван Гога в Амстердамі було викрадено 20 картин на 500 мільйонів доларів. Уяви тільки собі, злодії проникли в музей серед ночі, і будівля охоронялась настільки погано, що грабіжники дозволили собі спокійно оглянути експозицію, вибираючи саме що взяти навіть. Ну, тобто на це вони витратили майже годину. Тобто вони мало того, що вони вкрали картини, так вони ще таку екскурсію собі зробили. Так, зійшли на годину, пройшлись, подивилися, що їм варто взяти, і, власне, забрали 20 картин. Це просто... Я сподіваюся, що зараз музеї охороняються ретельніше, і ми зможемо насолоджуватись шедеврами всі, абсолютно всі. Це правильно, тому що художники, ще раз кажу, вони створювали своє мистецтво для всіх, хотіли, щоб насолоджувалися ним всі. Від мистецьких фактів ми переходимо до актуальних новин сьогодення. Отож, у столиці на час Євробачення заборонять продаж алкогольних і слабоалкогольних напоїв, окрім пива, в пластиковій тарі, в межах окремих територій міста. Про це повідомляє прес-служба Київради. Відповідну пропозицію поліції депутати підтримали на засіданні постійної комісії Київської міської ради з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики. Відтак, обмеження передбачаються з 4 травня по 15 травня на території, прилеглій до Євромістечка Хрещатик, із 8 по 13 травня на території навколо міжнародного виставкового центру. Для безпеки гостей Євробачення готові підключити 11 тисяч камер відеоспостереження. На цьому наголосив директор департаменту інформаційно-комунікаційних технологій КМДА Юрій Назаров. За його словами, на локаціях проведення конкурсу працюватимуть 250 оглядових і 50 роботизованих камер, а на території міжнародного виставкового центру встановлять 115 камер, які дозволять в автоматичному режимі відслідковувати нестандартну поведінку і оперативно передавати інформацію правоохоронцям. 25 квітня у столиці відбудеться весняний день велосипедом на роботу. Про це повідомляє Асоціація велосипедистів Києва. Цього дня місцевих жителів закликають приїхати на роботу або навчання на двоколісних. А перед тим з 8 до 10 ранку запрошують на ранкову каву на Майдані Незалежності. Для участі необхідно зареєструватися. Дні велосипедом на роботу покликані популяризувати велосипед як вид транспорту і збільшувати кількість велосипедистів. У ніч на 16 квітня у столиці роботу громадського транспорту, що проїжджає по станції метро, буде продовжено на годину. Про це повідомляє прес-служба «Київпастрансу». Уранці 16 квітня транспорт почне курсувати на годину раніше. У такому ж режимі працюватиме і столичний метрополітен. Фунікулер курсуватиме у ніч на 16 квітня до 1:00, а вранці станція відкриється о 5 годині. Більш детальну графік роботи громадського транспорту на Великдень можна знайти на сайті «Київпастрансу». Аню, скажи, а от з чим в тебе асоціюється Японія? Перше, що, мабуть, спадає на думку, це суші. Можливо, ще чайна церемонія. А з природою хіба ні? Ну, звісно, природа, Японія, сакури. І, до речі, ти знаєш, що не дарма я про це згадав, тому що в Японії зібрана уся краса природи, якою можна милуватися просто вічно. От нещодавно не встигли відцвісти сакури, як почався великий фестиваль гліцинів. Ось подивись на цю красу. На цю подію їдуть люди з усього світу, адже видовище дійсно вражає. Парк, в якому ростуть близько 350 дерев, розквітає усіма відтінками фіолетового, пурпурового та білого кольорів. Це
просто неймовірна краса. Ось тільки поглянь, цвітіння гліцинії супроводжується ще й, до речі, п'янким ароматом і триватиме до травня. Відвідувачі парку можуть пройти через 80-метровий тунель, покритий унікальними квітами гліцинії. Не знаю, це просто рай для жінок, для дівчат. Я хочу туди потрапити. Уяви, таке плаття можна одягнути, яке-небудь таке легке. Ну, просто як принцеса. Але ти знаєш, Аня, маю для тебе ще одну хорошу новину, тому що не обов'язково їхати в Японію. Можна завітати в Оболонський район Києва, адже там зацвіла не менш красива сакура. І, до речі, вже її встигла побачити наша Юлія Герасько. Тож, Юлю, доброго ранку тобі. Що ж, розповідай свої враження від побаченого і чи вразив тебе сакура, власне. Доброго ранку, колеги. Небо з'єдналося у сплетінні з землею, туман заглянув у світіння крон сакур. Так, дійсно, краса неймовірна, весна. Все оживає і оживає сакура. І здається, що ти дійсно потрапляєш не в столицю України, в Київ, а в Японію. Саме я знаходжуся в Оболонському районі, де розцвітає сакура, неймовірна краса, раджу приєднатися, тому завершуйте ефір і до мене гайда, тому що дійсно неймовірна краса. А поруч зі мною знаходиться Оксана Мушит, начальник парникового виробництва КП УЗН Оболонського району, яка їй розповість про цю неймовірну красу. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми з вами знаходимося в Оболонському районі, парк Оболонь, урочище Наталка, і сьогодні ми можемо спостерігати квітування сакур. В нашому районі дійсно квітують не тільки сакури, є яблуня Ніцевського, мигдаль декоративний. Сьогодні ми можемо спостерігати квітування, великоквіткова, красива, біло-рожева сакура тут, де ми сьогодні знаходимося. Сьогодні цей рік є рік Японії в Україні. Тому ми приєднуємося, підтримуємо. Звичайно, цю унікальність японських садів ми не можемо створити, але ми створюємо цю красу, тож зберігаємо її, бережемо Києву зеленим квітом. Ну що ж, хочу показати вам. Не так, можу. Я вже так, чекаю, так. Ми знали, що ти нам покажеш. Ось подивіться, яка краса. Ой, красиво, дуже. На жаль, щоправда, мені здається, наживо це ще красивіше, тому що... Так, то я думаю, що, Юлю, ми з Анною завершимо ефір і обов'язково поїдемо. А до речі, я знаю, що сакура, вона має бути рожевою, так. А тут ми бачимо якусь біленьку. Ні, вона рожева, ніжно-рожева. Ніжно-рожева, просто... так. Може бути насичено-рожевим, біло-рожевим, яке сьогодні ми можемо спостерігати тут. То я думаю, що це ліпше побачити наживо. Я ж, на жаль, що ми в студії, тому що наживо, мабуть, це неймовірно. Ми завітаємо за нею після ефіру, зробимо яскраві фотографії обов'язково. Дякуємо тобі, Юлію. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша журналістка Юлія Герасько, яка розповіла про те, що в Оболонському районі столиці розцвіла сакура. І ще від мене прохання, будь ласочка, не обривайте квіти. Ви бачите, як красиво, коли вони от так... На дереві. Давайте милуватись красою ось так. Робити фотографії. І хай всі бачать це. Правильно? Так, я думаю, що дослухається до твоїх порад. І усі, і ми крокуємо нашим ефіром далі, тому що попереду ще багато чого цікавого. Мальовничі та барвисті тюльпани прикрасили співоче поле. Напередодні там відкрилась квіткова виставка з великодніми розписами. Милувалися неймовірними писанковими символами і наші журналісти. На печерських пагорбах, немов на писанці, у великодніх розписах квітнуть тюльпани. Туляться одне до одного яскравими голівками. Білі, рожеві, жовті квіткові ріки об'єднуються у сакральні українські символи. Та перед тим дрімали в цибулинках більш ніж півроку. Тюльпани були висаджені в кінці жовтня, на початку листопада місяця. Кожну з композицій ми обирали певний елемент, який відповідає, який є традиційним для розпису української писанки, відповідає за певну стихію. Тобто цей елемент вогняному змію присвячений. Ніжна палітра, що звивається змієм, забарвила співоче поле однією із перших. І, певно, не випадково, бо міфічну істоту здавна вважали творцем світу. Наливаються кольором і символи землі та продовження роду. Та от на західних схилах тюльпанчики ще сонні. Аби і ось ці бутони прокинулися і розкрили свої яскраві барви сонечку, кажуть озеленювачі, треба, щоб нічне повітря прогрілося на кілька градусів. Тоді очікують масового цвітіння тюльпанів на співочому полі. Ось ці, приміром, утворять пасхальний символ «Божа рука».
Та своєю благодаттю Всевишній вже певно торкнувся і цього клаптика землі. В соковитій зеленій гамі нерозквітлих пуп'янків з'являються рожево-коралові мазки. Та вже за тиждень на співоче поле вилються найрізноманітніші барви. Більше ніж 12 різновидів тюльпанів висаджені, як за кольоровою гамою, за формою квітки, за висотою квітки, терміном цвітіння. У нас є махрові тюльпани, є повні такі тюльпани, що вони як піон розкриваються, в них дуже багато пелісток. Є мультифлора тюльпани, які мають, вона квітка, вона квітне там більше 5 в них виходить бутонів. Загалом у композиціях об'єднаються понад 200 тисяч тюльпанів, це понад 2 тисячі квадратних метрів квіткового полотна. Дійсно, це коштує. Загальна вартість приблизно 1,5 мільйона гривень для того, щоб закупити ці булинки. Ну, все решта – це вже праця, сумлінна праця наших людей і в теплицях, і саме тут при висадці, при формуванні таких от чудових композицій. Кожну композицію готує окремий район, і в них навіть йде змагання між собою, там по кількості лайків, по кількості людей, які підтримали ту чи іншу композицію. У нас завжди проводиться голосування на сайті або в соцмережах, і в кінці ми визначаємо переможця серед квіткових композицій. Утім, поки ще не всі фарби проявилися на співочому, оцінювати роботу озеленювачів зарано. Та ще складніше видасться, бо красою тюльпани один поперед одного хизуються зі вродженою вправністю. Позуватимуть вони для киян та гостей столиці до 10 травня. І хочемо нагадати вам, що сьогодні у нас є конкурс. І маєте змогу відвідати Національну оперу України абсолютно безкоштовно. Два запрошення на Турандот Джакомо Пуччіні є у нас. Зовсім скоро ми озвучимо запитання. Слухайте уважно, не перемикайте в жодному разі. Це неймовірна опера, і ви маєте змогу її відвідати. Дуже легке буде запитання. Дочекайтесь. І тим часом ми продовжимо наш ефір. До речі, у всі часи народ дуже любив свята. Але з якоюсь особливою надією, трепетом і любов'ю люди чекали Великдень до цього свята. У всіх будинках печуть паски, роблять сирні паски і фарбують яйця. Однак в різних країнах світу традиції та звичаї досить відрізняються. До прикладу, традиція їсти солодощі та смаколики на Великдень властива християнам Лівану також. І тут, окрім фарбованих яєць, не печуть паску, до речі, а обов'язково готують манне пе. Речиво, яке називається мамуль. Здебільшого воно містить всередині горіхи, але можна додавати й інші інгредієнти. А оскільки Великдень для ліванців – це свято сімейне, то і в приготуванні головної пасхальної страви беруть участь всі члени сім'ї. Причому кожен з них відповідає за свій інгредієнт. Жінки традиційно готують тісто, а інші займаються начинкою і прикрасою печива. Як тобі такий рецепт, Аню? Хотіла б спробувати? Не знаю, як рецепт, мені подобається назва – мамуль. Дуже так мило. Не знаю, ліпше все-таки поки не експериментувати, тому що часу небагато, а приготувати смачну українську паску за традиційним рецептом і як годиться за всіма звичаями. Тим паче наші журналісти вже дізналися, як випікають паску у Видобуцькому монастирі і рецептом готові поділитися з вами. До свята Христового Воскресіння готуються і у Видобуцькому монастирі. Цьогоріч тут вперше будуть випікати паску у власній пекарні. Приготування розпочинають з молитви, аби паска була пишною та смачною. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Доки опара підійшла, Євгенія вже замішує тісто за рецептом своєї бабусі. Каже, він особливий, адже у їхній родині передається з покоління в покоління. Жовтки з цукром чуть-чуть змішав до однорідної маси. Щоб вийшло десь 6 таких пасок десь по пів кілограма, потрібно 12 жовтків, пів кілограма цукру, трохи ванільного цукру до смаку. Тепло у нас сюди десь 1,5 кілограма муки і 0,5 літра молока. Сюди ми додамо жовтки з цукром і ванільним цукром. І потихеньку будемо перемішувати. Зараз я додаю масло вершкове. Масло потрібно, щоб було кімнатної температури досить м'яке. Процес вимішування не такий же легкий, як здається, тому що інгредієнтів багато, тісто здобне, і воно хоче довготривалого вимішування. Щоб паска у нас вийшла пухкою, потрібно тривало вимішувати тісто. І сюди мені вже хочеться додати родзинок. Родзинок я десь додам грам 200. Можна ще додати сюди цедру апельсина, лимона для аромату. Ми закінчили
процес вимішування. Зараз накриємо чистеньким полотенцем і поставимо в тепле місце, щоб піднімалося. Доки наші пасочки підходять, маємо можливість розфарбувати і великодні пряники, які також дарують на Пасху. Такий святковий пряник, тематичний, до Святого Воскресіння. Думаю, що вже сотня є пряників. Наші пасочки вже готові, а тепер переходимо до ще одного важливого процесу – декорування. Біленька глазур класична з білка і цукрової пудри. І мені до вподоби, коли зверху ми прикрашали Пасху сухофруктами, курагою, цукатами різними. Ось наша пасочка готова. Я вас вітаю з наступаючим світлим святом, Воскресінням Господнім. Бажаю вам щастя, миру, добра. Христос Воскрес! Столична влада нещодавно активно взялась за боротьбу з нелегальними та небезпечним, власне, бізнесом. І в епіцентрі особливої уваги стали незаконні газові заправки, яких у Києві чимало. Більшість із цих об'єктів не мають жодних дозвільних документів, розташовані із грубим порушенням норм безпеки і несуть пряму загрозу життю та здоров'ю людей. І щоб змінити цю ситуацію, влада міста розпочала демонтаж незаконних заправок і має намір завершити його вже до кінця місяця. Як триває робота і що вже вдалося зробити? Нам розповість керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко. Він вже у нашій студії. Доброго ранку вам. Доброго вам ранку. У нас багато запитань до вас назбиралося. Поговоримо, якщо встигнемо, про заборону продажу алкогольних напоїв і про долю театру на Подолі. Але для початку все ж таки про демонтаж автогазозаправних станцій. Скільки виявилось таких незаконних об'єктів і в чому полягає їхня небезпека? Перш за все, таких об'єктів на території столиці було більше 373. Станом на сьогодні вже підходимо, слава Богу, до кінця демонтажу. Перш за все, треба сказати, мабуть, що розміщення таких об'єктів, які є об'єктами підвищеної небезпеки, і в разі вибуху, насправді, безпосередньо уламки можуть розлетітися на 200 метрів, а сама вибухова хвиля в радіусі сягає 500 метрів, то, мабуть, вони трохи не схожі, як те думають зараз підприємці, на кіоски з продажу тих же сигарет. Тому їх розміщення і навпроти шкіли, навпроти лікарень, і навпроти жилих будинків, мабуть, трошки не виправдане. Тому в даному випадку місто якраз підійшло з повною процедурою. Ми запросили документи, які є у цих підприємців, зрозуміли, що документів немає, запропонували дві речі. Або ви самі демонтуєте, оформлюєте документи і потім будете працювати в правовому полі, або демонтує вже місто. В даному випадку підприємці, більшість, принаймні, почала самодемонтажі. Станом на сьогодні ми маємо вже більше 300 очищених місць. Я думаю, що дійсно до кінця місяця завершимо цю роботу. Є поодинокі випадки, коли повертаються назад. Насправді поставлено чітке завдання, я це обіцяв, 24 години з моменту виявлення повернутої ГЗП. Вона буде демонтована, тому жодних питань також немає. Скільки вже вдалося демонтувати? 310, здається, станом на сьогодні. Так, власне. Як так вийшло, що вони взагалі з'явились? Це, як самі приїжджали там підприємці, обирали собі якісь? Насправді так, кожен підприємець сам обирав для себе місце. Часто вони можуть пояснити з точки зору бізнесу, чому, але з точки зору безпеки воно не буде відповідати. Міська влада і в 2015-му, і в 2016-му році починали цю роботу. Разом з тим, дійсно, в нас не було технічних сил, технічних засобів для того, щоб забезпечити повний демонтаж в стислі терміни. Сьогодні ми підписали відповідний меморандум з Нафтогазовою асоціацією України. Відповідно, є і технічні можливості, і на сьогодні, перш за все, це рятувальники працюють, тому що це об'єкт, який дійсно може вибухнути в будь-який момент. Під час, до речі, демонтажу вже в кінці березня, в нас було декілька ситуацій, коли реально рятувальники казали, що ще тиждень роботи цієї заправки, вона могла б вибухнути, тому що немає ані системи раннього виявлення витоку газу, ані системи пожежогасіння. І ти бачиш, що фактично цей модуль, ця бочка до бетонної подушки прикріплена тільки дротами, які йдуть від неї фактично до лічильника. Все, там більше нічого немає. Але як, власне, існували ось ці незаконні заправки? Як отримали
взагалі дозвіл на будівництво, чи у них просто не було жодних документів? Як правило, жодних дозвільних документів немає. В кращому випадку може бути якийсь, у нас є насправді юридична новела зараз, це так звані договори на оренду частини асфальтового покриття. Ніхто не може зрозуміти, що це за документ, але вони є в підприємців. Тому фактично приїхали, поставили, почали торгувати. Маємо зрозуміти, що в європейському місті такого бути просто не може. Якби це контролювати, щоб заправки незаконні не поверталися на свої місця? Або не з'являлися в нових місцях поруч десь? Насправді дуже просто. Окрім інспекторів благоустрою, окрім представників асоціації, на сьогодні долучені громадські організації. Ми звертаємося до громадян безпосередньо. В разі виявлення нової заправки або повернення заправки, одразу телефонувати 1551. Реально, між моментом виявлення і демонтажем буде максимум 24 години. Як зрозуміти людині, що ця заправка незаконна? Щоб ми з вами зрозуміли, на сьогодні фактично законні газові заправки є тільки в складі стаціонарних автозаправних комплексів. І то ми говорили також з Нафтогазовою асоціацією про те, що на сьогодні ми закінчуємо один пласт роботи і переходимо фактично вже до перевірки стаціонарних автогазозаправних комплексів, тому що також є проблеми і на сьогодні підприємцями, які не дооформили документи, також вже демонтований ряд таких споруд, які були безпосередньо в складі. Тобто ми не можемо говорити, що місто розчищає для когось чи не розчищає. Місто банально наводить порядок. Що ж, тепер пропоную перейти вже до іншої теми, що стосується продажу алкогольних напоїв. 12 квітня у деяких ЗМІ з'явилася інформація про те, що господарський суд, власне, начебто скасував рішення Київради про обмеження реалізації алкоголю з 23 до 10 години. Чи достовірна ця інформація? Тому що ця інформація недостовірна. Насправді, ми з вами бачимо дуже багато маніпуляцій. Це одна якраз з маніпуляцій горе-підприємців, які б дуже хотіли, особливо під час Євробачення, зараз торгувати алкоголем. Насправді, цього не буде. Господарський суд міста Києва зобов'язав Київську міську раду скасувати. Раніше таке ж зобов'язання ми отримали від антимонопольного комітету. Позиція Київради проста і зрозуміла. Це рішення було підтримане всіма фракціями. 86 або 88 голосів. Думати про те, що воно буде скасоване, ну, я принаймні в це не вірю. Більше того, якщо ми з вами будемо говорити зараз про статистику злочинів, які вчинені в стані алкогольного сп'яніння, фактично вона з заходами по забороні або по обмеженню торгівлі алкоголем, які були починаючи з 2015 року, фактично, да, в Києві, вона зменшилась в 4 рази. Нічого. Це чіткі, зрозумілі цифри. І я, наприклад, бачачи цю статистику, готовий боротися за те, аби обмеження алкоголю були далі. Більше того, чітко будемо говорити про те, що Київська міська рада обмежить все ж таки продаж алкоголю під час Євробачення. Це не тільки наше прохання, да, це вимога фактично поліції на сьогодні. Тобто вже правоохоронні органи також, розуміючи цю статистику, розуміють повний взаємозв'язок. Тобто, якщо все-таки обмежать і під час продажу алкогольних напоїв під час Євробачення і вступить, власне, в дію ця пропозиція, то де і в яких місцях взагалі буде діяти? Фактично, ми маємо основні локації Євробачення і містечко на Хрещатику. Я думаю, що поки цього достатньо, але проведемо декілька ще нарад з поліцією, будемо розуміти повні локації, які маємо. Яким чином буде відбуватися продаж от алкоголю тоді? Точно так же до 10? Фактично так. Більше того, в місцях Євробачення буде продаватися тільки станом на от по тій пропозиції, яка є, тільки пиво в пластиковій тарі, тобто жодних скляних бутилок в тому числі не буде. І, до речі, переходимо ще до однієї теми. Не можемо не оминути її. Сьогодні ви візьмете участь у засіданні робочої групи з пошуку шляхів регулювання ситуації навколо будівлі театру на Подолі. Які вже, власне, є ідеї і чим можете поділитися стосовно цієї ситуації? Насправді, про ідеї поки що говорити рано. Слава Богу, ми вже не поляризуємо суспільство, тому що ще декілька місяців тому у нас було 50 на 50. Не говоримо про естетику, починаємо говорити, були чи не були порушення законодавства, що далі з цим робити. Сьогодні друга тільки зустріч, тому спокійно собі працюємо, побачимо. Я думаю, що за 2 місяці ми прийдемо до якогось фіналу. Що ж, дякуємо вам, дякуємо, що завітали до нашої студії і відповіли на всі наші запитання. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко, і говорили ми про важливі проблеми міста. Ще більше новин з життя міста і Україна зараз розкаже наша чарівна Юлія Боднар. Вона вже в цій студії. СТН далі.
ранку про всі найактуальніші події станом на 8 розповім просто зараз і традиційно почнемо із найголовнішого. На сході країни бойовики продовжують нехтувати режимом тиші, ще більше обстрілюючи позиції наших військових. Загалом минулої доби у штабі АТО зафіксували 65 обстрілів. Про ситуацію на Донбасі. Зафіксували 65 обстрілів. Найгарячіше було уже традиційно на Приморському напрямку. Там бойовики застосовували великокаліберні міномети, гранатомети та кулемети. Неспокійно було навколо Донецька та Луганська. В Україні з'являться приватні детективи. Верховна Рада прийняла відповідний закон. У документі зазначається, що приватна детективна діяльність здійснюється з метою пошуку, збору і фіксації інформації, розшуку предметів, майна, людей і тварин, встановлення фактів і з'ясування обставин на замовлення клієнта та згідно з договорами про надання приватно-розшукових послуг. Приватним детективом може бути українець не молодше 21 року, володіє державною мовою, має вищу юридичну освіту. Приватний детектив має право займатися розшуковою діяльністю як фізична особа-підприємець або спільно з іншими приватними детективами шляхом заснування об'єднання. Відповідні дозвільні свідоцтва видаватимуть органи Мін'юсту. У Київській області поліція затримала громадянина Росії зі зброєю і вибухівкою. Про це повідомив голова Нацполіції Сергій Князів. За місцем проживання 33-річного росіянина правоохоронці вилучили зброю, тротилову шашку, нашпиговану гвинтами, відмички та наркотики. Наразі поліція перевіряє спосіб і законність перетину кордону затриманим, мету приїзду в Україну. Крім того, перевіряється версія про участь затриманого в підготовці терористичних актів або диверсій, а також наявність поплічників і замовників. Від початку року у столиці демонтували 2000 незаконних рекламних носіїв. Та окрім нелегальності їх розміщення, експерти вказують на зміст самої реклами, яка негативно впливає на людей. Зокрема, неправдива інформація або зображення медикаментів без попередження про небезпеку самолікування. Серед типових порушень закону експерти називають оголошення про зцілення, використання державної символіки, а також лікарів чи дітей у рекламних кампаніях. І жодні санкції рекламодавців не зупиняють, бо за порушення норм нині передбачено лише 1700 гривень штрафу. Аби протидія була ефективнішою, при Київраді хочуть створити робочу групу, яка досліджуватиме легальність змісту реклами, а головне – на часі ухвалення нових правил. Можна розділити на три основних напрямки. Це реклама, яка впливає на дітей, це неетична реклама, це реклама, яка впливає на свідомість дітей. Це друге, це кит фактично реклами, це прихована реклама алкоголю, тютюну, яка на сьогоднішній день є у нас майже в кожному супермаркеті, в кожному суб'єкті господарювання. Зараз ми розробляємо правила в рамках города Киева. Правила эти уже прошли всю процедуру, комиссию. Если депутаты его принимают, то мы уже будем иметь понятные правила, которые не позволят размещению вирусной рекламы в городе Киеве. Сплатити за житлово-комунальні послуги зі знижкою у столиці можна до 25 квітня. Провівши оплату до цієї дати, споживачі економлять 10% на послуги з утримання будинку і прибудинкової території. Можливість оплати зі знижкою продовжили, аби уникнути черг у касах банків. Окрім того, врахували, що цього місяця більше вихідних днів. Нагадаю, для зручності та оперативності кияни можуть оплатити комунальні послуги онлайн через сайти КП «ГІОЦ» та Центр комунального сервісу. Власники картки киянина та моя картка Ощадбанку сплачують за комуналку без комісії. Для решти вона становить 2%. На Великодні свята громадський транспорт столиці змінить графік роботи. Так у ніч проти неділі муніципальні автобуси, тролейбуси та метро працюватимуть на годину довше, орієнтовно до першої ночі. А у Великодню неділю комунальний транспорт вийде на маршрути на годину раніше, о 5 ранку. Детально з роботою усіх маршрутів на Великдень можна ознайомитися на сайті КМДА або Київпастрансу. Також з 5 до 10 години буде збільшено кількість наземного пасажирського транспорту, який курсуватиме біля станції метрополітену та місць проведення богослужінь. І також нагадаю, що в місті працюють 4 маршрути транспорту в режимі нічного. Утім, чи не найбільше киян цікавить, якою ж буде погода на Великдень? Божі паски до церкви нести і на природу після розговіння в родинному колі багато хто вирушить. Та й прогулятися святковою столицею приємніше погожої днини. Тож синоптики заспокоюють, разючих температурних змін не буде. Однак існує велика ймовірність дощу. Сподіваємось, що великоднього настрою він не підмочить.
Якщо говорити про Київ, Київську область, то ніч без опадів. От температурний фон десь 2-7 градусів тепла, а денна температура вже буде 9-14 градусів. Ну і в обідню пору очікуємо на невеликий дощ. Знижуватись температура почне вже з понеділка. Синоптики прогнозують опади практично на увесь світлий тиждень, аж до снігу у п'ятницю. 17-18 там зайде холодна повітряна маса і може бути так, що піде далі зниження температури вночі, там вже до заморозків, і денна температура зовсім не висока, там навіть якщо там 5-8 може бути у північних і західних областях. У Києві монтують головну сцену Євробачення. До процесу долучили майже 1500 будівельників. Подіум має форму кола, важить 30 тонн і має безліч особливостей. Зокрема, кожна із конструкцій може рухатися, опускатися або підійматися під час шоу, чим міняє геометрію. Учасникам пісенного конкурсу буде де розігнатися. Майданчик для виступу має 350 квадратних метрів. Павільйон просто нашпигований приладдям, про яке навіть не всі професіонали знають. І це тільки тисячна частина того, чим Україна збирається вражати аудиторію цьогорічного Євробачення. А вона буде, за прогнозами міста, майже 300 мільйонів глядачів. У нас є навіть деякі прилади світлові, яких ще навіть не мають імені. Вони настільки нові, що вони тільки вийшли з заводу, як перша партія, нульова. І також, ну, це у всьому. У нас буде камера, яка ховається, наприклад, в сцену, і з'являється сцена, і дозволяє навколо сцени прилетіти, в лічені секунди зробити повний оборот. Ця конструкція, якщо ви піднімете зараз свою голову наверх, це унікальна річ з точки зору того, що кожен елемент, який ви бачите, може рухатись незалежно і опускатися, підніматися під час виступу і створювати просто унікальні видовищні ефекти, яких, напевно, ще ніхто не бачив. Росія не братиме участі в Євробаченні та не транслюватиме пісенний конкурс. Нагадаю, співачці Юлії Самойловій, яка мала представляти Росію на Євробаченні, СБУ заборонила в'їзд до України на 3 роки через проведення концертів в анексованому Криму. МЗС України звернулося із заявою до всіх учасників Євробачення 2017. У відомстві наголосили, що Київ гарантує рівні можливості для всіх учасників пісенного конкурсу. При цьому МЗС закликали поважати українське законодавство. На початку травня п'єдестал Леніну на Бесарабській площі перетворять у вертикальну трав'яну інсталяцію з розмарину «Ритуал природи», яку розробила мексиканська художниця Іса Карільйоні. Активісти пропонують нейтралізувати ідеологічну напругу навколо постаменту і запрошують містян на пошуки внутрішньої рівноваги та спокою. Порелаксувати у розмариновому саду серед місті столиці можна буде до 17 травня, після чого рослинки подарують усім охочим. А мене це все. З новин станом на цю годину більше не пропустіть. О 9:00 далі інформаційну естафету готові продовжувати Аня та Андрій. Дякую. Дякуємо, Юля. Мене тут Андрій підбив на провокацію. Це не я, це все Аня. Ми тут слухали урок української мови. А ти знаєш, як правильно сказати фразеологізм, який використати, коли щось виходить не з першого разу? З млинцями, можливо, щось поїде. З млинцями? Якщо не з першого разу виходить. Не з першого разу, так. З млинцями. Це треба подумати, треба подумати. В тебе є час до 9:00. Пройду з варіантом відповіді. До цієї інформації і будемо перевіряти. Може знайдеш, до речі, там дуже багато варіантів, може знайдеш якесь цікавеньке, який ми ще не знаємо. Так, можливо. Все, тоді домовилися. Будемо чекати тебе майже за годину в цій студії з варіантом, власне, і з новою добіркою інформації. Що ж, тоді побачимося о 9:00. Побачимось. До зустрічі. Що ж, а ми не втрачаємо часу. До речі, маємо ще вдосталь інформації, яка вас точно здивує. Як зекономити і купити при цьому якісні продукти до Великодня, за лічені хвилини у прямому включенні вам розповість наша журналістка Юлія Гарасько. Смачні вихідні і секрет ідеального шашлику розкриємо вже зовсім скоро, тож не перемикайте. Аню, от буквально з Юлічкою говорили про мову, не просто власне. Так. Не просто так. І ти знаєш, як думаєш, взагалі, от українську мову змогли б вивчити, скажімо, там, корейці?
Самостійно, без допомоги. Українська мова не бакська, як ми вже говорили. В принципі, можна, але я думаю, що для них це буде доволі складно, бо мови не співзвучні, різні, вони до різних родин відносяться. Ти знаєш, ти помиляєшся. Головне – бажання. Викладачка з Кореї Нан Йон вивчила українську за 5 років самостійно. Вона приїхала жити в Україну, тут навчилася української і, власне, українців натомість навчає корейської ще. Спостерігала за тим, вона як розмовляють друзі, як вони пишуть. Навіть якщо їй писали щось неприємне чи комічне, то вона все одно дізнавалася, чому це так пишеться. А якщо щось не розуміла, то просто шукала в інтернеті відповідь чи в словниках, чому саме так, які є синоніми тощо. Слухала українську в кав'ярнях, в компанії друзів, просто навіть на вулиці зупинялась. Вона аналізувала мову і її вивчила загалом через спілкування, як вона сказала. Тобто це був в неї такий практичних 5 років, де вона сама самостійно володіла українською мовою, абсолютно без допомоги жодних викладачів. Як на мене, це найбільш ефективний спосіб вчити мову поруч з носіями. Хоча не всі українці навіть можуть говорити правильно. Я згоден з тобою. Розумієте, в чому парадокс, що корейці прагнуть вивчити українську мову, знають, як говорити правильно, а ми – ні, ну, не всі. Тому ми виправляємо цю ситуацію для тих, хто все ж таки хоче. Я вважаю, що таких 100%. Так, і для тих може допомогти обов'язково вам Аня, тому що у своїй рубриці вона дослідила значення деяких слів і готова вам провести лекцію просто зараз. Коротенько і цікаво. Усім доброго ранку! І знову наш урок української мови буде не тільки пізнавальним, але й певною мірою смачним. От що ви полюбляєте смакувати на сніданок? Омлет, вівсянку чи, можливо, як і я, млинці? Щоправда, зізнаюся, готувати їх навчилася не з першого разу. А, до речі, як ми кажемо, коли щось виходить не одразу? Знаю таку поговорку. Перше мене вискочило з голови мені. Перший млинець комом? Вийшов невдало. Перший блін комом. Перший млинець комом. А от і ні. Перший млинець комом – це груба помилка. В російській мові справді існує фразеологізм «Перший блін комом». Але пам'ятаймо, фразеологізми – це стійкі сполучення слів, які в мові використовуються як єдиний неподільний вислів. А тому перекладати дослівно їх в жодному разі не можна. Натомість треба шукати наші українські відповідники, які разом з тим мають таке ж значення. Мені знадобилося зовсім небагато часу, щоб відшукати їх. А допоміг у цьому словник фразеологізм. Отож, коли щось виходить не з першого разу, сміливо використовуйте ось такі вислови. Перший млинець – нанівець. Перша риба не ловиться. І навіть це ще не все. Подібне значення мають і такі фразеологізми. Перші коти – за плоти, перший бублик – глевкий. Дивіться, яке різноманіття. А головне, використовувати можна будь-який з них. Усі вони однаково правильні, а головне – наші, українські. Мені лишається тільки побажати вам, щоб у вас все виходило з першого разу. Любіть свою мову, вона неймовірна. І все буде Україна! Колишній мер Архангельська подався у гонщики. Ось тільки місце для перегонів обрав, м'яко кажучи, не надто підходяще. Майже півгодини він ганяв коридорами московського торговельного центру. До будівлі на своєму Феррарі увірвався за 10 хвилин до закриття кілька разів. Але ледве не протаранив вітрину, до смерті налякав продавців та відвідувачів, яких, на щастя, у той час всередині майже не було. Охоронці, як на бачите, як це було? Охоронці, як на віжені, гасали слідом за автомобілями, зупинити його змогли тільки за 20 хвилин. Відео з камер спостереження викликало хвилю обурення в соцмережах. Я вважаю, справедливо.
Сам екс-чиновник не розуміє, навіщо стільки галузей. Мовляв, він просто пожартував. Нічогенький такий жарт, правда? Це ще добре, що ніхто серйозно не постраждав. Обіцяйте, що ви будете чемними водіями, а ми натомість просто зараз розкажемо, яку маємо ситуацію на дорогах столиці. Відкриваємо нашу мапу. Знаєте, я здивована. У нас ранок п'ятниця, а маємо тільки 2 бали заторів з 10 на дорогах столиці. Це достатньо мало, а як для Києва, це взагалі, можна сказати, дороги абсолютно вільні. Завантажені у нас, в принципі, тільки мости у напрямку з лівого берегу на правий. І теж, до речі, ситуація для мене абсолютно дивна. Перший раз бачу таку ситуацію о 8 ранку в п'ятниці. Московський міст на правий берег маємо тільки 4 бали з 10. Це тягнучка, але, в принципі, проїхати можна вільно. Міст метро 6 балів. Теж нетрадиційна ситуація. Міст Патона 5 балів. Знову ж таки, це не затори, це тягнучка. Єдиний міст, який зараз нарадимо обирати для поїздки, це Південний. Там є затори, це на Південному мості у нас 7 балів, це достатньо багато. Дарницький міст, в обидві сторони абсолютно вільно, можете проїхати. Що стосується вулиць міста, теж, знову ж таки, бачите, вони майже всі, лівий берег, це, я так розумію, у нас зелений. Якщо брати центр, бачите, теж зелений, є тільки подекуди жовті ділянки, це, знову ж таки, це не затори, це тягнучки. Якщо беремо у напрямку центру, у нас дещо стоять. Проспект Перемоги, проспект Генерала Ватутіна, бульвар Тараса Шевченка, Броварський проспект ще стоїть. Знову ж таки, це не затори, це такі ось тягнучки. Бачите, зазвичай вони утворилися ось або дорожні роботи, або маємо, от біля Жуляна у нас, наприклад, ДТП. Ось там треба бути обережнішим. Але, в принципі, зараз можете вільно виїжджати на столичні автошляхи, вони спокійні, вони розмірені, можна їхати спокійно. Ретельно плануйте свій маршрут, легкої вам дороги сьогодні, гарних вражень. Ми ж рухаємося нашим ефіром далі, у нас заторів точно не буває. Що ж, підготовка до Великодня триває, українці зараз активно підраховують, власне, скільки їм обійдеться Великодній кошик в цьому році. І за обчисленнями експертів, ціни в Україні в порівнянні з минулим роком піднялись як мінімум в 1,5 рази. Варто зазначити, що за даними Держстатистики, на початок квітня ціни корзини з топ-10 найнеобхідніших продуктів коливаються від 236 до 275 гривень. Вартість основних товарів кожні 10 днів моніторять за півроку. На 10-20% зросли ціни на молоко, м'ясо і ковбаси. Утім, доволі таки значним попитом зараз користуються і курячі яйця. Наскільки підвищилась їх вартість перед Великодними, як правильно їх обирати, корисні поради отримаєте від Ірини Большакової. Звичайне куряче яєчко на Великодень преображається в писанку або крашенку і несе великий сакральний зміст. Обираючи якісне яєчко, гарно обдивіться його шкаралупку, подивіться на світло, струсніть і послухайте. Саме ці маніпуляції допоможуть вибрати якісне і свіже яйце. Тож перше, на що потрібно звернути увагу, це його шкаралупа. У свіжого вона тверда, матова, без тріщин. На ній не повинно бути плям підозрілого зеленуватого або буруватого кольору, які свідчать про те, що під шкаралупою завелася шкідлива мікрофлора, наприклад, цвіль. Також на поверхні не повинно бути плям крові або посліду. Яйця, що призначені для довгого зберігання у холодильнику, не можна мити. Купуючи товар на ринку, звертайте увагу на дозвільні документи та й на саму продавчиню. Більші як-то не лежить в мій душах. Ну, там два жалка, як-то так не вірю. Нормальні отакі яйця беру. Розмір курячого яйця залежить від породи несучки, так само, як і його колір – білий чи коричневий. Проте це не позначається на смакових якостях продукту. Вік курки є регулятором розміру яєчка. Маленьке – це від молодої курочки. Курочка, яка починає нестись яйця, первачечка. Просвітлювання яйця спеціальним приладом, увоскопом, дозволить перевірити наявність плям у білку та розмір повітряної камери. Якщо такої можливості немає, ви можете просто струснути яйце, щоб визначити бовтуна, непридатного для вживання. Те,
Термін зберігання курячих яєць не повинен перевищувати 25 діб при температурі плюс 20 градусів. На ринках домашні курячі яйця не залежуються, тим більше перед святами, і попит може навіть перевищувати пропозицію. Тож, підтримуючи давню традицію, купуємо на Великдень курячі яєчка. А ціни нам пропонують такі. На житньому ринку 35 гривень за десяток, на Святошинському – від 25 гривень, а на Куренівському ринку – від 30 гривень за десяток яєць. Три дні вихідних попереду, а ви вже відчуваєте цей неймовірний аромат. Для мене особисто Великодні свята асоціюються з першими шашликами на природі. Страву цю, як на мене, зіпсувати нереально, але трохи, так би мовити, шашличної магії не завадить. Як приготувати такий шашлик, що пальчики оближеш, розкаже нам людина, яка знає про м'ясо все. У нашій студії шеф-кухар, власник м'ясного ресторану Олександр Якото. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали. І одразу про головне. Як обрати м'ясо для шашлику, щоб воно, власне, було якісним, корисним і смачним. До речі. Да, ну, на самом деле, это очень сложно, ну, по большому счету. Тут все происходит на любителя, кто предпочитает, какое предпочтение. По большому счету можно жарить любое мясо. Но мы все привыкли видеть, да, это ошеек, да, любимая стадия такая. Все любят ошеек мариновать, все любят там куриные бедра мариновать, да. На самом деле можно вплоть кролика, нутрию и так далее и тому подобное. Можно все жарить, можно все придавать огню. Вот, даже можно фарш, и тот можно мариновать и жарить. То есть если человек рассчитывает более интересные какие-то котлеты сделать, их тоже можно замариновать, добавить интересного маринаду, взять, просто купить жировую сетку. Сейчас она у мясников просто ее валом. Купить жировую сетку, сформировать котлету в этой жировой сетке. Во-первых, она даст еще и сочность, и не будет котлета разваливаться. И туда можно добавить разные ингредиенты, начиная там, ну, не знаю, от соусов, от маринадов и... заканчивая гранатом и так далее, и тому подобное, какими-то фруктами. Якщо брати так гурманів, от для кого ліпше брати там, хто любить більш м'яке і соковите м'ясо, кому що підійде, там, тому там, наприклад, свинина. Хто любить більш таке жирне, так, тому краще, можливо, баранина. От такі якісь поради. Ну, ви знаєте, в більшій степені все залежить від того, що ви хочете. Ну, саме головне, можу сказати, що виходя із поста, да, це треба робити дуже акуратно, іначе просто можна будет навредить здоровью. Поэтому нужно делать это очень аккуратно. Я советую, тот, кто держал пост, да, тем советую более на легкую, там, на индейку можно перейти. Ее тоже очень хорошо. Можно покупать грудинку, да, ее можно мариновать. Я, допустим, считаю маринад, что я ухожу более от уксусов, да, и добавляю более натуральную кислотность. Где-то, где составляет кислотность, это и есть маринад. То есть апельсины, лимоны, убираю майонез, ни в коем случае. Майонез это соус, это только в холодном виде. Это только у нас, наверное, в странах СНГ его добавляют, маринуют мясо и жарят. То есть майонез тоже исключаем. Это очень жирная пища, поэтому, естественно, добавлять можно йогурты. Йогурты с добавлением разных специй, карри, что вы хотите, тмин, кориандр, и паприка, копченая паприка. То, что вы хотите, вы уже сами играете. Но обязательно соль, перец. И когда вы маринуете, вы уже обжариваете, и вот тут надо поймать тот момент, когда будет не пересушить мясо, это уже можно проверять, надрезать и делать шашлык. Шашлык называется все то, что нанизывается на шомпур, это и есть шашлик. Вже ви так смачно розказуєте, так хочете шашличку. А, до речі, який от оптимальний взагалі розмір шматочків шашлику має бути? Тому що завжди часто буває, що не можуть вгадати з тим, щоб м'ясо, власне, або добре сухе, або не просмажили. Ну, смотрите, в зависимости от м'яса. Якщо м'ясо жирне і сочне, можна робити куски намного більше. Тому що вони будуть не висохнет м'ясо, тобто свинина. Нам треба, щоб ми нам прожарили її повністю, щоб температура достигла до 70-8 градусів, чтобы мы полностью такой well done сделали. Поэтому, естественно, ну, большие куски очень сложно. Если вы уже с этим работали, вы это готовили, да, естественно, можно делать и полкилограммовые куски. Это очень жарят кавказцы, любят такие, вот, знаете, армяне там любят жарить такие большие прям куски. У них это получается, в тандыр опускают, либо еще где-то. Но лучше не рисковать, делать небольшие куски, маленькие, быстрее прожариваете, быстрее даете корочку на высокой температуре, проверяете. Телятину так вообще желательно, потому что телятина суховатая наша, поэтому ее можно нарезать небольшими кусками и мариновать. Там тоже можно добавлять все, что хочешь. И бадьян, и имбирь свежий, и чили,
и там и немножко меда, и соевый соус, такой более в китайском маринаде делать, и добавлять перца, чили, к примеру, да. И когда вы это все замешиваете, она постоит маленькими узкими кусками. Вы нанизали, вы совсем быстро придали, потому что мед, если вы добавляете сахар, либо мед, либо сахарную пудру, это с уткой можно также экспериментировать. Если вы с уткой делаете, обжариваете, сахарной пудрой посыпаете, корочка будет хрустящая. То есть можно смазывать и медом, это у вас придаст карамели, то есть баланс вкуса. У вас должно быть острота, кислота и сладость, и соль. То есть вы делаете вот этот баланс, вы по себе балансируете. Обязательно добавляйте травы. То есть обязательно нужно сейчас и кинза, и петрушка, и экстрагон, то есть он же тархун, да. То есть аромат да, это аромат обязательно нужно добавлять. И экспериментируйте. То есть немного лимона, не обязательно сок. И обязательно, чтобы это было сок, и обязательно, чтобы это была цедра. То есть все в балансе должно сыграть, должен дать и аромат. То есть играйте, экспериментируйте, просто берите паприку. Паприку добавили, лук. Что касается с лука маринад, да? Да, до речи, это классика такая. Классика, так. Я, допустим, больше советую лук перебить, наоборот, перебить его и отжать от него сок, чтобы был просто один сок. Этот сок немного добавляйте, потому что, когда вы добавляете лук, вы его долго массажируете, чтобы с него выбить сок. Если вы лук порезали кольцами и поставили в холодильник, ну, я согласен, он там на следующий день будет хорошо. Но если вы будете жарить в течение 2-3 часа, вам желательно сок перебить, этот сок добавить, он намного быстрее промаринует мясо. А вот сколько мы мариновать себе? Мясо, ну вообще мясо минимум должно мариноваться там 3-4 часа, в зависимости от мяса. Но лучше, когда мясо маринуется ночь. Это очень хорошо. Это на ночь замариновали, на следующий день уже будете жарить. И если вы делаете большие куски мяса, допустим, там лопатку, да, или там барана целого, то это лучше перебить лук уже в кашу и добавить туда паприки, добавить туда там тимьяна и так далее, подобное, чеснока, и там очень много специй. И когда вы натираете полностью этого барана, дадите ему сутки постоять, а после этого вы только его на мангале уже начинаете готовить там 6-5 часов, в зависимости от того, какой у вас баран, и в зависимости от огня. То есть здесь уже он набирает корочку и дает вот именно аромат. А так обычно фреш, не надо кольца лука. Если хотите лук пожарить, ради бога, можете жарить лук отдельно. Да. А замороженным м'ясо можна використовувати? Багато роблять саме так. И как его врятувати после заморозки? Ну, как я могу сказать, что нет, да? Если, допустим, у нас сейчас такая ситуация в стране, что у нас люди очень часто покупают замороженное мясо. Естественно, можно, но, опять же, замороженное мясо надо понимать. Если вы покупаете замороженное мясо, вы должны понимать, что когда оно растает, оно не будет у вас испорченным. Это первое, да? Второе. Правильное замораживание мяса. Ну, замораживание мяса что нам дает? Она просто разрушает волокна, мясо делает намного жестче. Но при маринаде, когда вы добавляете маринад, любой маринад, который содержит уксусную в себе кислотность, вот это вот именно кислотность, не обязательно это уксус. Уксус можно вообще забыть. Это есть вина, есть лимоны, цитрусовые, много чего, что есть такого, что может заменить просто повышенную кислотность. И когда вы начинаете добавлять, вот именно кислотность, она сама потом делает мягче мясо, потому что вот эти волокна, она начинает более делать их мягче. Поэтому мерзлое мясо, ничего страшного, все равно будете его мариновать, и все будет хорошо. А щодо процесу смаження взагалі шашликів? От часто, знаєте, буває так, що піддати димку, можна сказати, поливає там чи вином, чи пивом, чи водою, так просто шашлики, так, власне. Поливав, як ви ставитесь до цього, і чи варто таке робити? Ну, саме головне, наверное, жарить, ну, в большій степені, наверное, жарить надо одному, щоб нічого не підходило. Обычно жарять, один говорить, подкинь дров, второй говорить, давайте поможем, третий, давай полей воды. Різних ідей. Очень много, да, очень много людей собирается. Надо, чтобы за этот человек отвечал один, который более-менее любит мясо, который любит готовить. У него даже все получится, не обязательно быть поваром, просто нужно это любить. Самое главное, ну, это хороший жар, в первую очередь, не костер, а жар. Потому что когда костер, у вас просто будет гореть, но не будет пропекаться мясо внутри. Это должен быть хороший жар, это не должно быть правильно выстроен мангал. И с удовольствием жарьте, распаливайте. Сейчас есть угли уже продаются дровяные. Вы можете жарить. А, до речі, які дрова ліпше брати? Бо я знаю, що залежить аромат кінцевої страви. Да, конечно. Есть сейчас уголь. Я, допустим, у себя в ресторане работаю только на уголь древесный. Это только вишня, да, допустим, яблоня. Только на этих, допустим, фруктовые дрова. Только фруктовые, но не обязательно. Вы можете даже взять обычные дрова. Главное, не сосновые, они много содержат в себе, да, ну вот если вы будете там где-то смолы, в лесу. Так. Да, смолы. Но самое главное взять просто обычные дрова, либо обычный уголь купить. Ну вы в конце потом можете маленькие палки, которые у вас надрезали вишню, к примеру, да, вы ее оставили, эти маленькие палки в конце подкинули, они дали такой резкий запах, и вот именно дым, этим дымком обдали, он и даст именно аромат и вкус, будет, этого вполне будет достаточно. Я обычно беру, знаете, еще как просто вот эти веники банные, да, дубовые,
дубовые там веники, липовые веники продают, когда едешь на Львов, продают веники. Я часто бывает покупаю в ресторане, просто жаришь стейк, к примеру, подпалил веник сверху, накрыл, дал постоять, аромат этот впитал, и у тебя чувствуется запах дуба. То есть это стоит там копейки, но тем не менее это произведет впечатление. Если вы шашлыки, допустим, приготовите, поставите на тарелку на природе, подожжете этот веник, потушите эффект его и накроете. Ну, это будет эффект, подойдете, дым, запах такой. А с чем подавать шашлык ще на лучше с овощами. Мясо всегда хорошо играет с овощами, лучше усваивается, тяжелая пища очень плохо, да, вот, соуса надо выбирать острые, мы недооцениваем кинзу, чили, хотя она наоборот, кинза и чили наоборот дает быстрее, переваривает мясо у нас в организме, это очень хорошо, много зелени, это тоже очень хорошо, это идет такой, знаете как, для организма это вполне нормально, если едите мясо, значит надо есть овощи, более легкую еду, и какие-то хорошие соуса, более острые, их тоже сделать можно на основе хорошего кетчупа, либо вы делаете там... Дома самостийно, да, самостийно можно сделать хорошие соуса, обязательно взять просто какие-то ингредиенты и уже самим добавлять, варить, просто взять тот же самый соус, там, к примеру, грубо говоря, там, ну, вот, так, на скидку, да, скажу, я делал соус эспрессо, называется. То есть берем лук на сливочном масле, мелко режем лук, обжариваем, припускаем его, чтобы только он не до коричневого был, а чуть-чуть припущенный, чтобы был. Мы его припускаем, добавляем туда хороший кетчуп, перемешиваем, потом добавляем туда ворчестерский соус, его можно, ну, заменить, чуть-чуть соевого соуса добавить, да, и добавляем туда чашечку эспрессо. Все, соль, перец, чили, пол чайной ложки, чтобы он был острый, перемешиваем, у вас будет вкус эспрессо, очень классный такой, мужской достойный соус. Я знаю, чим запивати, якщо людина не споживає алкоголь, або якщо може дозволити собі, наприклад, вино. Ну, я не знаю, мне жалко тех людей, кто вино не пьет, конечно. Это как можно отказаться? Это каждый день можно пить разный вид вина. Но шашлык очень хорошо, потому что вино, оно тоже сопутствует тому, что благоприятно усваивается мясо. И то есть всегда... Спокон веков, наверное, как мясо подгорело, начали есть поджаренное, так же и получилось вино, да? И после этого так и пошло. Вино и мясо, это как бы такое... Ну що ж, ми дякуємо вам. Ми вже обізнані з нами, і наші глядачі теж будемо експериментувати. Власне, можна сміливо відкривати сезон шашликів. Як приготувати їх так, що пальчика оближеш, ми вже знаємо. Допоміг нам розібратися в м'ясних тонкощах шеф-кухар і власник м'ясного ресторану Олександр Якутов. Ваші бажання почують янголи. Де їх знайти, не перемикайте, ми неодмінно розкриємо секрет. Скільки господин, стільки й секретів, як випікають Пасху в Видобицькому монастирі. Київ котячий, чи зможуть кияни і пухнастики мирно співіснувати? Важлива тема вже за лічені хвилини у цій студії. Тож навіть не думайте перемикати, бо пропустите все найцікавіше. Доброго світлого та теплого ранку п'ятниці. Бажаємо тим, хто вже прокинувся. Якщо ви дивитесь телеканал «Київ», то ваш день точно буде вдалим. Адже ми знаємо всі секрети легкого пробудження, гарного настрою і вже готові вас дивувати. Але для початку, ми мусимо вам нагадати, що, власне, сьогодні ми вас не залишимо без подарунка, тому що ви маємо два запрошення до Національної опери. У вас є нагода абсолютно безкоштовно переглянути геніального Джакомо Пучіні, лірична драма на три дії «Турандот» на сцені Національної опери. Відбудеться 19 квітня, і сьогодні ви маєте можливість унікально отримати ці запрошення, але для цього вам потрібно правильно відповісти на наше запитання. А запитання для вас маю я. Якщо ви уважно дивилися мою рубрику, то зможете дати правильну відповідь досить швидко. Отже, звучить воно так. Яким українським фразеологізмом можна замінити російську ідіому «перший блін комом»? Доки наша Юлічка Боднар, вона буде подивитись, так, ви теж маєте змогу виграти, відповівши на таке запросте запитання. Я переконана, ви уважно слухали наш урок і знаєте правильну відповідь. Принаймні одну ідіому назвіть і все. Квиточки, запрошення ваші. Телефонуйте, наш номер незмінний 223-09-71. Ми чекаємо на ваші телефонні дзвінки. І продовжуємо наш ефір. До речі, Аню, от хотів, до речі, поговорити з тобою, що нещодавно в соціальних мережах з'явилась така от
онлайн-трансляція. Ну, знаєш, що от можна зараз, в принципі, доволі таке часто популяризується, можна себе знімати в прямих ефірах, в Фейсбуці. От. Оце постійно заходиш тільки так новини і бачиш, як всі знімають себе і спостерігаєш за їхніми... Просто одразу видно, що ти не користуєшся Інстаграмом, тому що там вже це давно, в Фейсбуці з'явилося недавно, а в Інстаграмі це вже досить давно. Так, в Інстаграмі теж, але доволі часто в Фейсбуці. Просто коли заходиш новини, останнім часом вже починають всі постити не фотографії, а відео. Власне. Не знаю. Я, якщо чесно, рідко переглядаю ці історії, їх називають. Ну, я люблю більш професійно, коли знято. Коли особливо починають знімати... Вказано, що? Не знаю. Ну, тоді, знаєш, наступна інформація для тебе. Сьогодні, але 1956 року у містах, власне, Редвуд-Сіті в Каліфорнії і Чикаго було проведено одночасну публічну демонстрацію першої відеокамери, здатної записувати, відтворювати звук та зображення. До початку 1950-х років записати відеозображення взагалі було, в принципі, потім з демонстрацією, щоб його потім показати усім, неможливо було. Це робилось лише за допомогою кіноплівки. Телекомпанія CBC придбала 3 екземпляри такого пристрою, заплатила по 75 тисяч доларів за кожен із них, але такі пристрої були створені 3 аж винахідниками. Ви собі Чарльзом Гінзбергом, Чарльзом Андерсеном і Реєм Долбі. Одразу 3 людини працювали над таким винаходом, власне. Дивно, що останнього звати не Чарльз, було б 3 Чарльзи. 3 Чарльзи, так. Справді важливий винахід. Маємо можливість тепер завдяки цьому не тільки знімати фільми, але й дивитися фільми, навіть власні. От те, що я казала, щоб ніхто не образився з приводу історії. Просто якщо ви знімаєте, то знімайте це з якоюсь ідеєю, щоб це було цікаво дивитися, не просто подивіться, що я поїв. Щоб це було мистецтво, так можна сказати. Творчо підходять до таких ідей. А тим часом, поки ми думаємо про те, як це б зробити, переходимо до актуальних новин сьогодення. Отож, завтра в Борисполі зустрічатимуть благодатний вогонь. Його з Єрусалима доставить делегація Української православної церкви на чолі з керуючим справами УПЦ митрополитом Антонієм. Прибуття делегації очікується орієнтовано о 19:20 у залі офіційної делегації аеропорту. Благодатний вогонь отримають священнослужителі, які доставлять його в різних єпархіях УПЦ. О 23:00 у Києво-Печерській лаврі предстоятель УПЦ, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій роздасть благодатний вогонь тисячам віруючих, які прийдуть на нічне великоднє богослужіння. Зауважимо, сьогодні у Велику П'ятницю в Єрусалимі вперше відбудеться місія під назвою «Господнім шляхом у молитві за Україну». Сьогодні з 20 і до 18 години завтра у зв'язку з ремонтом дорожнього покриття на мосту метро через Русанівську протоку буде обмежено рух транспорту першій смузі руху, а саме в напрямку з Броварського проспекту на Надніпрянське шосе. Комунальна корпорація «Київавтодор» закликає водіїв із розумінням поставитися до тимчасових незручностей і за можливості обирати інші маршрути. Для киян у квітні продовжено термін оплати житлово-комунальних послуг зі знижкою 10% на послуги з утримання будинку і прибудинкової території. Здійснити оплату зі збереженням знижки можна буде до 25 квітня. Як зауважили у прес-службі КМДА, рішення ухвалене з метою уникнення черг у платіжних касах банківських установ. Окрім того, враховано, що цього місяця більша кількість вихідних. Нагадаємо, оплатити комунальні послуги можна онлайн через сайт КП «ГІОТ» та Центр комунального сервісу. При цьому власники картки «Киян» та «Моя картка» Ощадбанку сплачують за комуналку без комісії. Для решти комісія становить 2%. У ніч на 16 квітня у столиці роботу громадського транспорту, що проїжджає по станції метро, буде продовжено на годину. Про це повідомляє прес-служба «Київпастрансу». Уранці 16 квітня транспорт почне курсувати на годину раніше. У такому ж режимі працюватиме і столичний метрополітен. Фунікулер курсуватиме у ніч на 16 квітня до 1:00, а вранці станція відкриється о 5:00. Більш детальніший графік роботи громадського транспорту на Великдень можна знайти на сайті «Київпастрансу». Я дуже щаслива, що ви уважно слухали мою рубрику, бо вже маємо дзвіночок, а отже хтось знає правильну відповідь. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Як вас звати? Ольга. Дуже приємно, Олю. Що ж, ваша відповідь. Тож як можна сказати українською, російською дімому «Перший блінкомом»? Перші коти за плоти, але я хочу ще запропонувати свій варіант. Перша чарка в горлі стає.
Супер, дякую вам. Дуже, бачите, і ви для нас урок провели невеличкий. Віддаємо з задоволенням вам запрошення. Дякуємо, що дивитесь нас. Ви молодець. Це абсолютно вірна відповідь. Дякуємо, що зателефонували. Власне, ви отримаєте ось такі два запрошення чудових. А ми поки що про весну. Справжня весна дісталася до Ужгорода. Тепер він геть весь яскраво рожевий. На Закарпатті масово розквітли сакури. У квіткових хмарах потонули вулиці, будинки. Причому досить несподівано. Зазвичай сакура розквітає дещо пізніше. А тут ужгородці прикинулися, а навколо казка. Ти знаєш, уявляю, як це взагалі красиво. От ми зараз дивимося на фотографіях, це досить вражаюче. А от якби побувати там, власне, а я побувала. Це. Свого часу мені пощастило, я потрапила в Ужгород, цю красу бачила на власні очі, це рухів за два тому було. Причому тоді сакура розквітла у кінці квітня. Тоді все було за планом. Так ось щойно потрапляєш в центр міста, зазвичай там таке скупчення сакур є. Ну, просто як в казці. Ти, знаєш, ти йдеш через ці хмари рожеві, ну, класно. Але ти знаєш, що я ще й звернув увагу, досить кидається в очі, що деякі дерева от, побілені. Ну, то що? Так, ти хіба ж не чула, що білити взагалі дерева заборонено тепер? Я це чула, але ну, особисто я до цього ставлюся абсолютно спокійно. Побілили добре, не побілили теж добре. Хоча, як на мене, ну, симпатично, ну, принаймні на цих фотографіях. Ну, твоя думка має право на існування, а от чи згодні з тобою кияни, давай послухаємо зараз, тим паче розібратися у цьому нам допомогла Олександра Летицька. Ще 2006 року Міністерство будівництва, архітектури та житлово-комунального господарства заборонило білити вапном декоративні дерева та малі архітектурні форми згідно з пунктом 9.1.17 у правилах утримання зелених насаджень в населених пунктах України. Тому, продовжуючи білити дерева, комунальники порушують прямий наказ міністерства. Як ставляться до цього в місті, запитуємо сьогодні. За побілку. Тому що красиво, чистенько смотриться, не обшарпані дерева. Краще, звісно, щоб вони були побілені, щоб вигляд був хороший. Ну це жахливо, це такий повний солдеп, напевно, і це ніяк не йде на користь цим деревам, я впевнений, на 100%. Тому я не бачу в цьому ніякого змісту. Та мені все одно, білять чи не білять, яка різниця. Чому від цього хуже? Я не знаю, чи це корисно, чи ні. Чесно кажучи, мені, в принципі, дуже подобається біла стара норма. Но если ее отменят, я не буду слишком сильно переживать. Если это в целях предотвращения от вредителей, то это имеет смысл. Но лучше бы бордюры побелили. Однозначно бордюры выровнять, а деревья пускай белят, какая разница. Лишь бы они оставались живыми как можно дольше. Может быть, это просто самый дешевый способ вот так вот побелить. Главное, чтобы их не рубили, вот и все. Но если, мне кажется, когда побелишь, так более как бы красивее становится. Город так насыщенно, знаете, все так. Красивенько. Справа в тому, що побілка, вона дійсно не потрібна. Зараз вчені говорять про те, що нічого там не запобігає ніяким комахам, нічого там не ганяє, і можна їх і не білити. Я не знаю, що це дає дуже сильно, але я знаю, я таке чула, що насправді це антибактеріальна профілактика, якась антибактеріальна, на рахунок білування дерев. Тому якщо це правда, то я за. Виглядає воно дуже святково, але це як колись нашивні комірці на піджаках в радянські часи. Якщо воно не потрібно, то для чого це робити? На фруктових деревах це необхідно, тому що там шкідників вбивають, а на декоративних воно просто немає сенсу в цьому. Якщо ж ви побачите, що київські комунальники таки білять дерева, у столичному департаменті благоустрою закликають не зволікати та вимагати в порушників припинити побілення або ж звертатися на гарячу лінію 1551. Доброго ранку! Що ж, ми крокуємо нашим ефіром далі. До речі, буквально вчора ми розмовляли про те, що на Софійській площі і, власне, на інших центральних вулицях столиці розгорнувся неймовірний фестиваль писанок. І, до речі, також є ще й виставка мальованок, власне, яку, на жаль, я не зміг відвідати. Однак, просто... хто точно зміг вже дослідити... Чекай, нам просто розказали про те, що... Пам'ятаєте, вчора нам розказали про те, що там буде багато цікавинок, так? Ми не змогли з Андрієм поїхати, про що він, власне, сказав, але відправили туди свого інспектора, так би мовити. Так, я ж до чого і казав, що Андрій Нєшин вже встиг там побувати, власне, і насолодився цією красою, може поділитися з нами приємними враженнями. Тож, Андрію, доброго ранку. Доброго ранку. Правда все, що нам вчора розказували? Є на що дивитися.
Так, вітаю студія. Доброго ранку, глядачі. Ну, дійсно, є на що подивитися. Це правда, що вам розповідали. От зараз я покажу. Дійсно, наразі перебуваю на Софійській площі. І тут проходить фестиваль писанок. Мені відомо, що 585 художників створювали цю красу на Великодні свята. От зараз я покажу. Дуже багато писанок. Їх розміри, як казали організатори, 90-60-90. Також мені відомо, що 374 авторських писанок виставляється на Михайлівській площі. І це 100 крашенок нетрадиційних, зроблених меншими розмірами, і 111 традиційних мальованок. От ми бачимо, що це вже на Михайлівській площі, позаду мене. Також Михайлівську площу з Софійською з'єднує отакий тунель бажань. Організатори стверджують, що всі, хто пройде і зупиниться тунелем бажанням і забажає, загадає бажання, воно справді справдиться. Ти вже загадав? Ти вже загадав бажання? Так, я дійсно загадав бажання, але не розкажеш нам. Ми з Анею теж підемо загадаємо. Ти вже нам зробив такий коротенький екскурс. Дякуємо тобі, Андрію. Я сподіваюся, що мають всі долучитися і завітати на таке місце, тому що справді воно вражає своєю красою. Ми вже це побачили і бажаємо, щоб ви теж побачили цю красу. От ми звикли вважати, що Великдень – це суто європейське свято, ну і американське, що, звісно, в принципі, так воно і є, бо населення країн переважно християнське. Але ж наша віра пішла куди далі за межі двох континентів. Нехай і не так масштабно, але, знаєш, японці теж святкують Великдень. Наскільки я знаю, японці – буддисти і синтоїсти, то взагалі яким може бути Великдень? Свого часу Японія доволі тепло сприйняла християнство. За популярністю це третя релігія в країні. Нехай вона від нечисельний, нараховує, здається, приблизно 3 мільйони вірян, але меншостим і вони готуються до Великодня. Хоча, на відміну від нас, відзначають його доволі скромно. Зверни увагу, до речі, як екзотично виглядають японські священники у традиційних православних шатах. Незвично, так? Досить незвично. Так от, після літургії священники видають парафіянам солодкі булочки і фарбовані яйця. Вже вдома японці влаштовують сімейний обід найбільше. Почекай, а як же Пасха? А от Паски вони чомусь не печуть. Тут вже нам пощастило більше. Паски ми любимо, різні. От вам іще один оригінальний рецепт від пекарів Видобицького монастиря. До свята Христового Воскресіння готуються і у Видобицькому монастирі. Цьогоріч тут вперше будуть випікати Паску у власній пекарні. Приготування розпочинають з молитви, аби Паска була пишною та смачною. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Доки опара підійшла, Євгенія вже замішує тісто за рецептом своєї бабусі. Каже, він особливий, адже у їхній родині передається з покоління в покоління. Жовтки з цукром чуть-чуть змішав до однорідної маси. Щоб вийшло десь 6 таких пасок, десь по пів кілограма, потрібно 12 жовтків, пів кілограма цукру, трохи ванільного цукру до смаку. Візьмо у нас сюди десь 1,5 кілограма муки і пів літра молока. Сюди ми додамо жовтки з цукром і ванільним цукром. І потихеньку будемо перемішувати. Зараз я додаю масло вершкове. Масло потрібно, щоб було кімнатної температури, досить м'яке. Процес вимішування не такий же легкий, як здається, тому що інгредієнтів багато, тісто здобне, і ми хочемо довготривалого вимішування. Щоб паска у нас вийшла пухкою, потрібно тривало вимішувати тісто. І сюди мені вже хочеться додати родзинок. Родзинок я десь додам грам 200. Можна ще додати сюди цедру апельсина, лимона для аромату. Ми закінчили процес вимішування. Зараз накриємо чистеньким полотенцем і поставимо в тепле місце, щоб піднімалося. Доки наші пасочки підходять, маємо можливість розфарбувати і великодні пряники, які також дарують на Пасху. Такий святковий пряник, тематичний. До Святого Воскресіння. Думаю, що вже сотня є пряників. Наші пасочки вже готові, а тепер переходимо до ще одного важливого процесу – декорування. Біленька глазур класична з білка і цукрової пудри. І мені до вподоби, коли зверху ми покашали
паску сухофруктами, кураглою, цукатами різними. Ось наша пасочка готова. Я вас вітаю з наступаючим світлим святом, Воскресінням Господнім. Бажаю вам щастя, миру, добра. Христос Воскрес! Людина і кіт. Ніхто не знає, коли ж саме почалося наше мирне співіснування. Пухнастики є настільки невід'ємною частиною нашого життя, що для них навіть окремі закони почали вигадувати. Нехай подекуди безглузді. Скажімо, в американському місті Лінг-Спрінгс пухнастих зобов'язали у п'ятницю 13-го чіпляти на шию дзвіночки. А в Північній Кароліні котам не можна чубитися з собаками. От взагалі. Не пощастило чотирилапому Коламбусі, бо тільки проб'є 9-та вечора, вони чомусь всі мають тримати рота на замку. Не знаю, як влада цих містечок змушує пухнастих дотримуватися законів. Нашим столичним китям пощастило куди більше. Їм влада якраз таки пішла на зустріч, і тепер коти – це частина екосистеми столиці. Докладніше про це говоримо з волонтером та співавтором петиції Олександрою Мазановою та Марією Нечепою, волонтером, котра впроваджує петицію в життя. Доброго вам ранку. Дякую, що завітали. І ще у нас є студії. Пухнаста гостя, Шумі її так, звати. Шумі. І, власне, щодо того, що коти стали екосистемою столиці. До цього часу не всі розуміють, що це, власне, не всі розуміли, що це значить. Давайте пояснимо нашим глядачам от простими словами. Що це означає? Що коти стали екосистемою? Що тепер зміниться для котів і для киян? Так. Ну, в принципе, я думаю, что прежде всего должно измениться мнение вообще киевлян о котах и о том, как они должны сосуществовать с нами. Прежде всего, я думаю, что все люди должны понимать, горожане, что коты, они и без нашей ухвалы были частью экосистемы города. То есть это было, так это есть и будет. И никуда они не улетучатся из города, то есть и они не инопланетяне, они сюда не прилетели. То есть это результат безответственного отношения, в общем-то, к животным наших же и других вот людей, которые приезжают в Киев. Вот. И поэтому, собственно говоря, мы надеемся, что эта ухвала поможет животным, вот котам, сосуществовать с людьми и существовать в нашем городе. То есть, во-первых, мы предполагаем, что будет, значит, будут коты отлавливаться, стерилизоваться, прививаться, вот, они будут, их будут лечить, вот, с помощью вот коммунальных клиник, с помощью КП «Притулок для тварин», и будет более внимательное отношение к ним. Затем мы предполагаем то, что котов будут регистрировать, домашних котов будут регистрировать, вот, и все-таки максимальное пристройство будет бездомных животных с улиц. Так как приюты, в принципе, уже переполнены, вот у нас в приюте «Сириус», например, около 400 котов, вот, это все несчастные животные, которые, собственно говоря, или выброшены, или когда-то были их мамы выброшены, они родились на улице, это совершенно безобразная, честно говоря, ситуация. А будет кто-то подготовывать, например, ну, теперь, потому что, ну, зазвичай кто-то, это какие-то бабуси, чи мешканці будинків відносять, так, какие-то, можливо, недоїдки. Чи буде це питання якось врегульовано? Ви знаєте, взагалі в інших країнах, да, вот, наприклад, в Ізраїлі, допустим, вот государство виділяє гроші на кормлення животних, да, на вулицях. То є навіть, я знаю, такі кафе спеціальні для котів, ну, да, їдальні. Да, во-первых, это, во-вторых, волонтерам, в общем-то, виділяються корма, і вони потребляються, так сказати, уличними котами. Вот. Не знаю, насколько наша Киеврада пойдет на это, вот наш мэр города, но, по крайней мере, мы бы хотели, чтобы
было хорошо и котам, и жителям. То есть, если, то есть должно быть обязательное кормление животных, это понятно, и должно быть обязательное, как бы, ну, не должно быть антисанитарии при этом. Выбрасывание, да, очень многие говорят о том, что летит еда с балконов, да, там бабушки оставляют это все, там мухи и все прочее, то есть это многим не нравится, вот, и их можно понять. Вот, то есть, в принципе, вот за этим я считаю, что должен быть обязательно контроль, и, собственно говоря, я думаю, что это все будет прописано. А, до речі, от ще ви зазначили про антисанітарію взагалі, от як з приводу цього взагалі на цю ініціативу відреагували санітарні лікарі щодо того впровадити, власне, таке в дію? Я знаю, як що вони до цього ставляться? Деякі кияни, наприклад, кажуть, от тепер у нас буде там в під'їздах, вони там в туалет будуть, вибачте, ходити коти. Ну, тобто є кияни, які проти поки що. Ну, ви знаєте, на даний момент, собственно говоря, санитарные службы, ну, сейчас там соединили эту службу, там произошла реорганизация, да, то есть, по-моему, СЭС, это не совсем уже правильное название, но дело не в этом. Просто они, конечно, опасаются, естественно, того, что будет полный кошмар вот на улицах города и в домах и так далее. Они высказывают свои опасения, но я хочу сказать, просто донести самое главное. Наша петиция, которую создавали, и ухвала, которая вот сейчас проект рассматривается в Киевраде, да, в принципе, администрация Киеврады уже его рассмотрела, затем должна еще раз рассмотреть комиссия ЖКХ, и юридический департамент. И потом уже на сессии Киеврады будет рассмотрена эта ухвала. Я хочу просто донести самую главную мысль вот для киевлян и для СЭС, и для всех, для ЖКХ. Эта ухвала призвана как раз навести порядок с нахождением котов на улицах, в домах и с тем, чтобы было хорошо и нашим пушистым друзьям, и всем нам. То есть это не значит, что их будет больше, что их там будет разводиться какой-то бардак там и так далее. Нет, наоборот. Максимальная стерилизация, чего сейчас не проводится. То есть это будет исчезать с улиц котята, да, которые совершенно, к сожалению, ни им не нужно так, там находиться, ни горожанам это не нужно. Вот. Затем максимальная вакцинация, значит, максимальное пристройство. То есть это наоборот гораздо улучшит ситуацию, если вообще не разрешит ее в лучшую сторону. Вот. Это наоборот нужно обязательно сделать, потому что в противном случае, если мы не принимаем эту ухвалу и оставляем все, как сейчас есть, да, сейчас полный кошмар у нас. Сейчас страдают коты, котов заваривают в подвалах, вот на Приречная, например, только вчера вот обратились к нам, просто безобразие, Приречная 1, кооператив, председатель, зампредседателя, утопили котят, выгнали, собственно говоря, котов с помощью отравы для тараканов, там просто жуть страшная, котам негде находиться, волонтеры в ужасе. Коти, вони можуть допомогти Києву? Я знаю, що вони ж, в принципі, як мінімум контролюють популяцію гризунів. Во-первых, да, во-первых, они естественным образом помогают нам бороться с грызунами. И, кстати, уже были случаи такие в Европе, в средневековой Европе, все мы это знаем, что была страшная чума, да? Почему? Потому что были уничтожены бездомные животные на улицах, коты в том числе, пришли крысы, вот, и разразилась страшнейшая чума, которая унесла тысячи людей. Это страшная вещь. Вот. Поэтому, как только освобождается место в природе, также сразу же приходят другие животные, например, грызуны. Вот. Поэтому ухвала призвана решить эту проблему как раз, не усугубить, а решить. Поэтому мне непонятно сопротивление некоторых горожан и непонятно сопротивление вот чиновников. Мы будем, сподіваюсь, что все будет добре, Шуми с нами згодна, хотя она трошки боится, вона камери, ну ничего, вона звикне. Але ми дякуємо вам за те, що завітав до нашої студії і розповіли, власне,
важливі такі факти і актуальну тему підняли. Чи зможуть кияни без притульні котики мирно співіснувати? І що варто зробити для того, щоб таке співіснування було максимально комфортним? Про це говорили зі співавтором петиції та волонтером Олександрою Мазановою та волонтером, яка втілює петицію в життя, Марією Нечепою. Ну а далі традиційно корисною, важливою і актуальною, і насамперед оперативною інформацією готова ділитися наша чарівна колега Юлія Боднар. Вона підготувала для вас свіжу добірку новин. Тож СТН далі. Доброго ранку. Маю порцію свіжої та актуальної інформації. Звісно, хочу поділюся із вами. Будівництво музею Революції Гідності почнеться в наступному році, прогнозують в адміністрації президента України. Меморіал буде розміщений за адресою алея Героїв Небесної Сотні, 3-5. Ділянка вулиці залишиться пішохідною. За словами першого заступника глави АП Віталія Ковальчука, цьогоріч має бути визначено проект, згідно з яким почнеться спорудження меморіалу і музею. Ковальчук додав, що цей проект повинен бути споруджений у результаті відкритого та прозорого конкурсу. Він також зазначив, що рух по цій вулиці буде, як і раніше, закритою, і ділянка залишиться пішохідною. У листопаді цього року, найпізніше Дня Гідності і Свободи, який відзначається 21 листопада, повинно бути визначено проєкт, відповідно до якого розпочнеться в майбутньому спорудження меморіалу та музею. При цьому цей проєкт повинен бути визначений відповідно до проведеного і організованого міжнародного відкритого архітектурного конкурсу на кращий проєкт меморіалу Героїв Небесної Сотні Музею Революції Гідності. На сході країни бойовики продовжують нехтувати режимом тиші, ще більше обстрілюючи позиції наших військових. Загалом минулої доби у штабі АТО зафіксували 65 обстрілів. Про ситуацію на Донбасі станом на цю годину нам розкаже речник штабу АТО Ярослав Чепурний. Він з нами вже на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Ярославе. Вітаю, студія. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на сході країни станом на цю годину і чи порушують бойовики режим тиші? На цю пору доби в нас зафіксовано 6 обстрілів наших позицій. 4 рази противник обстрілював зі стрілецької зброї та гранатометів наші опорні пункти поблизу Широкиного, Гнутого, Павлоку, Біля. І два населених пункти, точніше опорні пункти під цими населеними пунктами, це традиційно вже Авдіївка і Кам'янка на Донецькому напрямку, були обстріляні ворогом також з гранатометів, стрілецької зброї та використання великокаліберних кулеметів. Утім, можна сказати, що це настільки не сильна, не надто потужна зброя, і тому можна сказати, що якщо протягом доби ворог не буде пускати в хід артилерію великих калібрів, важкі міномети, озброєння БМП, то це ще, можна сказати, терпимо. А стосовно минулої доби, то так, у нас 65 обстрілів, деяке загострення ситуації, традиційно вже найбільше обстрілюють наші позиції поблизу Маріуполя. Із 65 42 обстріли зафіксовано саме на Приморському напрямку. 21 обстріл наших позицій на Донецькому напрямку і досить тихо 2 обстріли на Луганському напрямку. Стосовно зброї, яку ворог застосовував вчора, то вперше з часу перемир'я він гатив по наших морпіхах під Водяним з ствольної артилерії 122 мм. Інша зброя, міномети 120, 82, гранатомети, кулемети, озброєння БМП, вже це традиційна, на жаль, традиційна зброя, яку використовує противник. Стосовно найгарячіших точок на мапі АПТО, то вже кілька діб поспіль ним залишається селище Водяне, яке знаходиться за 10 кілометрів від Маріуполя. Відтак, коли ворог обстрілює позиції наших військ поблизу цього селища, то це дуже добре чути не тільки на околицях Маріуполя, а навіть і в центрі. Стосовно втрат, то, на щастя, ніхто з наших військовослужбовців не загинув, але двоє українських військових було вчора поранено. Дякуємо вам, пане Ярославе, за оперативну інформацію, за те, що ви змогли з нами поспілкуватися. Про ситуацію на сході країни нам розповів речник штабу АТО Ярослав Чепурний.
Далі до не менш актуальних тем. До кінця року буде спроможність видати понад 1,5 мільйона біометричних закордонних паспортів. Крім того, уряд планує виділити додаткові кошти для придбання спеціальних біометричних апаратів, які фіксують дані українців і готують паспорти, повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Нагадаю, поки центри паспортного сервісу тимчасово призупинили оформлення та видачу закордонних паспортів, СБУ вже майже тиждень перевіряє одну із компаній, що забезпечувала захист каналів зв'язку, зокрема і цих центрів. Спробують відновити процес оформлення документів, принаймні, у паспортних сервісах столиці із наступного тижня. Поки ж людям радять звертатися до підрозділів міграційної служби. Немає зв'язку, немає можливості оформляти закордонний паспорт. Це природньо, адже людина здає свої біометричні дані, відбитки пальців, електронний підпис, вся інформація, хто він, звідки, де зареєстрований. В зв'язку з тим, що слідчі дії тривають, керівництво нашого підприємства зараз складає угоди з іншим оператором національної системи конфіденційного зв'язку. Ті люди, які записані через попередній запис, тобто через онлайн-сервіс і через підрозділи, ну, термінали в підрозділах міграційної служби, деяка з них частина не приходить. Замість них проходять поточна черга відповідно. Тобто лякатися того, що зранку всі талончики розібрали, абсолютно не потрібно. Протягом дня такі талончики ще можуть з'являтися. Волонтери та активісти різних громадських організацій зібрались на першу всеукраїнську конференцію «Мир». Учасники презентували свої молодіжні ініціативи, обговорили проблеми волонтерства та запропонували ідеї вирішення проблем країни. Перед студентством виступали відомі політичні і спортивні діячі. Разом вони почали збирати підписи під листом звернення до влади щодо створення єдиної системи взаємодії між молодіжними організаціями та залучення і врахування пропозицій волонтерів в управлінні державою. Під час конференції молодіжної ініціативи реформ визначили і кращого соціально активного студента України. Ним став Олександр Клімашевський. Хлопець отримав 100 тисяч гривень для підтримки своєї діяльності. 2014 року, після цих всіх подій, ми переключилися більш на волонтерський рух, де допомагали сім'ям, які потребували допомоги. Це піде на волонтерську діяльність, але що саме, я гадаю, що ми разом зберемося і вирішимо, куди направити ці кошти. Ці студенти – теж будучі волонтери, грубо говоря. Молодіж – двигатель процесу. Якщо не ми, то хто? Якщо ми це не будемо робити, тоді вже ніхто це не буде робити. Ці всі отраслі за счет, наверное, волонтерства і виживають. Ми потрясені, що зібрали найактивніші, найважливіші волонтерські організації, студенческі структури. І для нас принципиально важно сделать совместное заявление власти, что думает общественный сектор и как он видит выход из кризиса, который есть в стране. Есть оригинальные идеи по мирному урегулированию конфликта в стране, есть невероятные какие-то мечты у молодежи, чтобы их наконец-то услышали. Цигарки практично зникли зі столичних кіосків. Пачки найвідоміших і найпопулярніших брендів вже за кілька днів можна побачити хіба що на вітрині. Як з'ясувалося, пов'язано це з арештом рахунків найбільшого тютюнового дистриб'ютора. Йому інкримінують незаконне захоплення ринку. В корупції запідозрили і співробітників антимонопольного комітету, де також пройшли обшуки. Генпрокурор вже заявив про викриття схеми ухиляння від сплати податків тютюновим дистриб'ютором і незаконного виведення з України мільярдів гривень. На досудовому розслідуванні встановили, що з 2012 року одним з власників монополіста є громадянин РФ, який перебуває під санкціями РНБО. Він же пов'язаний з російським заводом-постачальником зброї терористам на Донбасі. Да, стало менше. От нет моїх сигарет. Я от курю те, которые попадаются. В магазинах, то есть пропали сигареты и такие уже. Вместо того, там покупали кен, покупают прилуки, там, ну, остатки распродают. Недели полторы назад. Не, ну то, что хотелось бы курить, его нету, и это проблема. И самые дешевые, то есть самые неходовые поставались. Свечи зовсім. Для безпеки гостей Євробачення у Києві підключать 11 тисяч відеокамер, повідомив директор департаменту інформаційно-комунікаційних технологій КМДА Юрій Назаров. За його словами, на локаціях проведення конкурсу будуть підключені 250 оглядових і 50 роботизованих камер. На території міжнародного виставочного центру установлять додатково більше сотні засобів відеоспостереження, які дозволять в автоматичному режимі відстежувати нестандартну поведінку і оперативно передавати інформацію правоохоронцям. До слова, порядок під час проведення Євробачення у Києві забезпечуватимуть до 10 тисяч правоохоронців.
На великодні свята громадський транспорт столиці змінить графік роботи. Так у ніч проти неділі муніципальні автобуси, тролейбуси та метро працюватимуть на годину довше, орієнтовно до першої ночі. А у великодню неділю комунальний транспорт вийде на маршрути на годину раніше, о 5 ранку. Детально з роботою усіх маршрутів на Великдень можна ознайомитися на сайті КМДА або Київпастрансу. Також з 5 до 10 години буде збільшено кількість наземного пасажирського транспорту, який курсуватиме біля станції метрополітену та місць проведення богослужінь. І також нагадаю, що в місті працюють 4 маршрути транспорту в режимі нічного. Втім, чи не найбільше киян цікавить, якою ж буде погода на Великдень, Божі паски до церкви нести і на природу після розговіння в родинному колі багато хто вирушить. Та й прогулятися святковою столицею приємніше погожої днини. Тож синоптики заспокоюють, разючих температурних змін не буде, однак існує велика ймовірність дощу. Якщо говорити про Київ, Київську область, то ніч без опадів. От температурний фон десь 2-7 градусів тепла, а денна температура вже буде 9-14 градусів. Ну і в обідню пору очікуємо на невеликий дощ. На співочому полі розпочалося справжнє свято квітів та весни – тюльпанових, фестиваль таємниці великодньої писанки. Чимала частина території Печерського ландшафтного парку вкрита понад 200 тисячами тюльпанів, об'єднаних у 10 найрізноманітніших експозицій. Це 12 різновидів квітів і не тільки за забарвленням, але й формою, висотою та періодом цвітіння. Поки ж прокинулись не всі композиції, але виставка вже відкрита для відвідувачів і триватиме до 10 травня. Нас трохи підводять погодні умови, так як тюльпани висаджуються ще восени. Тобто ми знаходимося в такому стані очікування на весну, як вони зійшли, як вони себе почувають. Наразі в нас більше половини композиції вже готові квітнути, тобто повні бутони набрані. Нам тільки треба один день сонечка, і вони всі розкриються на очах. Ось такими були новини у мене. А ось що для вас підготували бадьорі Андрій та Аня, вони анонсуватимуть просто зараз. Дякуємо тобі, Юлічко, за свіжі та актуальні новини, за те, що ти сьогодні інформувала наших глядачів. Досить важливі були справді такі от події. На жаль, завтра тебе ми не побачимо, але, а може й побачимо. В будь-якому разі, гарних тобі вихідних. Точно нашим глядачам треба розраховувати на випуск о 13-й. Власне, рекомендую не пропустити його і вам. Бажаю вдалого дня і гарного настрою. Дякуємо. До зустрічі. До зустрічі. Музичне завершення ранку п'ятниці. Українська Леді Гага зовсім скоро завітає до нашої студії. Ви маєте почути цей унікальний голос. Тож, залишайтеся в компанії «Ранку по-київськи». Ми гарантуємо вам позитивний, легкий настрій на увесь день. Загадайте на Великдень бажання, його неодмінно почують янголи. Тільки увага, нехай це буде одна, але світла заповітна мрія. Тоді вона неодмінно здійсниться, принаймні так вважали наші предки. Традиція загадувати святкове бажання дуже давня. І в різних регіонах є свої особливі звичаї. Дехто звертається до янголів, коли качає крашенки, декотрі стають попід дзвіницею і промовляють омріяний вголос. Буває й таке, що загадують бажання просто під час святкового богослужіння. Але навіщо, коли прошепотіти мрії, можна прямісінько янголу на вушко? Або ж запитати поради і одразу отримати побажання у відповідь. Заінтриговані? Наша Юлія Грайсько знає, куди вирушати за здійсненням бажань. Детальніше про проект «Запитай у янгола» ми розпитаємо у неї. Що ж, Юлі, доброго ранку тобі. То що це за проект? Де ж шукати справжніх янголів-порадників, власне? Доброго ранку, колеги! Цю прекрасну подію відкриття нам розкажуть і організатори, і автори. Доброго ранку. Доброго ранку. На
жаль, погано чути. Але найважливіше, що ми дізналися. Що це буде відбуватися, цей захід в заповіднику Софія Київська. І загадати бажання можна буде там, там буде багато янголів. Ось так. Вирушаємо всі туди. Тепер є на одну ідею більше, як провести Великодні свята з задоволенням і з користю. Що ж, а ми вам пропонуємо залишатися в нашій компанії, тому що наостанок наш ранок по-київськи буде вас здивувати, як завжди, тож не перемикайте. Дякуємо, що не перемикаєте. Це ранок по-київськи, і ми продовжуємо. Її називають українською Леді Гагою, яка вражає своєю епатажністю. Амбітна, талановита і не така, як усі. Кіра Мазур у студії ранку по-київськи. Доброго ранку. Доброго ранку. Хочемо запитати, як ви знайшли цей свій неповторний стиль? Причому не тільки зовнішній, але стиль виконання в першу чергу. Ой, так не люблю, коли мене називають Леді Гагою. Зараз буду вас бити. Все, ми все, чому, не більше не кажемо. Більше. Вирізайте. Наша Кіра Мазур. Стиль неповторний, ну, всі по-різному дуже реагують, аудиторія реагує, і це 100% добре, це те, що можу сказати. Але реагують по-різному, є які зразу, тільки коли чують, все, я твій фанат там навіки, і все. А є які, ой, що це таке, да в неї виски бриті, да вона співає ой-ой-ой. І все таке. От. Тобто по-різному люди відносяться, але ну, мені здається, що в ту секунду, коли мені по-справжньому сподобалось те, що я зробила, в цю секунду я себе знайшла. От. Як знайшла? Ну, мабуть, завдяки українській музиці все-таки. Українській мові навіть. Тому що я писала... Так, тому що я писала, і в мене і російськомовні є пісні, і, якщо знаєте, французькі, англійські, які хочете. Але коли я почала писати на українській, це десь, ну, роки три назад, тому чи, можливо, навіть 4, десь отак. От, ну, і зв'язано з нашими подіями в країні останніми і так далі. От, тобто якась така була і хвиля патріотизму, і все. І моя перша пісня на українській «Каріуч». Ну, оскільки ми вже анонсували ваш стиль неповторний, то хочеться і почути ж. Ага, зранку, так? Зранку, ось так. Хоча б трошки. Але хочеться так, щоб, власне, наші глядачі зараз наповнились такою енергетикою. Ну, щось мені підказує, що вам треба заспівати пісню «Яби», так? Будь ласка. Улюблена пісня Андрія вже. Добре. Ну, допоможете мені, так? Отак. Спробуємо. Ага, давайте. Якби не любити, якби, ночами не ходити, якби, не обіймати, якби, тебе не цілувати, якби, обіймала, якби, сильно цілувала, якби, так кохала, якби, так кохала. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії, власне, подарували такі мелодії нашим телеглядачам. Я ж нагадаю, що гостею нашої студії була молода, амбітна, талановита і не така, як усі, співачка Кіра Мазур. І, власне, ось на такій ноті ми будемо завершувати наш ефір п'ятниці. Пам'ятайте, що сьогодні найскорботніший день у церковному календарі. Намагайтесь дотримуватись усіх традицій і звичаїв. Це для християн також. І нехай ваш день пройде сьогодні успішно і буде сповнений тільки приємних емоцій і вражень. А вже завтра команда «Ранку по-київськи» знову буде вас інформувати та веселити, бо субота обіцяє бути яскравою. Тож у пердень Великодня ви довідаєтесь символічні традиції та звичаї цього свята. Допоможемо вам обрати якісну домашню ковбасу до великоднього кошика, а також поговоримо про кулінарну і гастрономічну моду із чарівною Дашою Малаховою. І це ще не все, адже у нашій студії з'являться великодні символи цього світлого свята, справжні декоративні кролики. Звісно, не обійдеться без подарунків та сюрпризів. Тож прокидайтеся завтра вже рівно ось 8 ранку і зустрічайте свій день з каналом Європейської столиці. Фейерверк емоцій вам точно гарантовано. Побачимось.